Зустрічайте Декателен Оріс – спрей від болю в горлі зі смаком вишні. Ця кухня стала центром української кулінарії. Ми насправді шукаємо сьогодні простоту і зрозумілість, як в людях, так і в їжі. Ми тут для того, щоб показати свою українську кухню. Об'єднала мільйони українців. З кожним сезоном люди прокачуються, культура прокачується. Згортувала найкращих. Мастер-шеф – це трамплін. Ти можеш стрибнути і опинитись на той вершині, про котру ти мріяв. Валерія Матрогіна! Породила легенд. Кропотенко! Спасибо, я не підведу. Я думаю, що майстер-шеф може стати потужним інструментом, який дуже сильно може змінити і покращити українську гастрономію. Поїхали. Я так довго йшла сюди, 13 років до цього прагнула. Раз 5 подавав заявку. Нарешті я тут. Ми продовжуємо відкривати найталановитіших. Бездоганно приготовано. Все майбутнє. Все своє життя посвятила балету, я провідна солістка. Майстер-шеф подарував мені це натхнення і любов до кулінарії. Для мене це таке саме мистецтво, яким я займаюся. Культових. Цей фартух мені передав власноруч Поль Бокюс. І таких незалежних українських кухарів. Ми з моєю сім'єю вже тричі переселенці. Ми не залишились в окупації не перший, не другий, не третій раз. І не залишимось в ній ніколи. Вони приїхали з різних куточків світу. Я з Сербії. Живу в Берліні. В Естонії. Ви приїхали сюди заради нас? Звичайно. Здійснити свою мрію. Готувати для героїв. Школярка із Рівного у свої 8 років стала волонтеркою. Я купила 5 тепловізорів і 7 машин. Я просто хочу пожати ваші мужні руки, ви дуже круті. І заради героїв. Ми маємо зібрати дуже багато грошей на дрони. Хто задонатив? Скільки не жалко, всі кошти на Збройні Сили України. Ми дуже вдячні, наш підрозділ, іменно майстер-шефу. Ви неймовірні люди. Популяризувати українську кухню. It's a юшка. Це вергуни. Смажного. Дуже цікаві страви. Я такого ніколи не куштував. Сезон незалежних розпочинається. Слава Україна! Героям слава! В учасників є 45 хвилин, щоб приготувати свою коронну страву. Що по часу? Аби пройти далі, треба почути як мінімум 2 так. А також уперше на майстер-шеф кожен з суддів може дати учаснику золотий фартух, що гарантує одразу місце у двадцятці. Погнали. Наших городських. Можна було музику фонову, ні? А то так тихо, як на екзамені вроді. Аж стрьомно стає. Боже, які аромати, ви просто уявити не можете. Кайф. А красота яка. Дякую. Я був в шоці. Думаю, блін, я приїхав без підтримки. Але люди в залі дуже мене підтримували, я дуже кожному вдячний. Добрий день. Доброго дня. Мені здається, що я вас звідки знаю. Десь я вас уже бачив. Напрокінці з Ектором, так? Ви були на зніманнях, коли до мене приходила Даша, так? Даша. Так. Так? Так, так. Моя дружина. Ектор. Вітаю. О, це чоловік Даші, нашої учасниці з 11-го сезону. Даші Євтух? Євтух, так. І дуже часто мене на вулиці називають. А, це чоловік Даші йде, чоловік Даші. Приємно, що люди впізнають.
Вони Дашу дуже люблять. Ну, вона в мене кайфова. Як таку не любить? Вчора я її забрав з роддому. Вчора? Вчора, так. І хто? Дівчинка. Вітаємо! Вітаємо! Феміда Олександрівна. Вітаю. А тепер давайте спочатку. Як вас звати, звідки ви, хто ви, чим займаєтесь у житті? Я Саша, мені 30, я з Полтави. Моя Полтава на мене схожа. Я працюю в аграрному університеті керівником дорадчої служби, тобто розвиваю сільські території, провожу тренінги, навчання для молоді, для органів місцевого самоврядування і інших. Я доктор філософії з публічного управління і адміністрування, науковець. Я ще фізична особа-підприємець. У мене є кав'ярні в Полтаві. І, в принципі, займаюсь волонтерством в благодійному фонді. Ми хлопцям возимо допомогу, внутрішньопереміщеним особам. Як Даша говорить, коротше, ти на місці не можеш всидіти. Що вас привело на проєкт? Я в майстер-шеф вже не перший раз намагався потрапити. Я з самого дитинства люблю готувати. Скільки років? Напевно, 7-6 мені було ще. У мене мама на хлібзаводі працювала, тато теж на роботі постійно. І я своїх батьків вже чекав вдома з смаженою картоплею, там, яйцями, салатами. І іноді, вже коли чуть доросліший став, вже там щось і випікати міг. В 15 років я почав сам жити, і до мене мої друзі приходили, родичі завжди казали, що я готую навіть смачніше, ніж мама борщ готувала. Так. І, в принципі, я від цього отримую задоволення, і коли мені на роботі прям все задовбало, я йду готувати додому. Я готую крем-супи, гарбузовий, сирний, основні страви там, ну, з гарніром, м'ясо запікати, варити. Особливо кожні вихідні у мене це кулінарні дні. І я від цього отримую задоволення. От я себе хочу спробувати, я це люблю. Розкажіть, що ви приготували? Це кульрабі. Вона в томатному соусі із курячими мідболами. Це чудово. Добре, що люди експериментують з новими продуктами. А чому мідболів не три? Тому що це страва доопрацьована сьогодні. Це сита парочка. Навіть з погляду презентації, три мідболи мають більш виграшний вигляд. Страва досить легка, і це добре. Я маю на увазі смаки. Вони не перенасичені. Соус також легкий, і це мені подобається. Він насичує собою і мідболи, і кольорабі. А ось якщо говорити окремо про кольорабі, то мені бракує якогось кисленького акценту. Це той продукт, який чудово маринується. Загалом ідея страви хороша. На тарілці зібрано все охайно, тарілка чиста. Я згадую страву Даші на кастингу. У вас результат більш вишуканий. Ого! Я був в шоці. Мені було приємно, так. Дякую. Дякую, дякую. Коли ми зустрічалися з моїм тепер вже колишнім чоловіком, і ще коли були навіть вагітні, ну я була вагітна, він ненавидів прокидатися зранку, він тоді працював у Володимира в ресторані, до речі, і ненавидів ходити на ранкові зміни, завжди брав собі післяобідні, працювати до ночі, так. І коли народилася наша донечка, людина змінилася радикально, і о 7:30 він вже був в центрі, хоча ми жили на лівому березі, поспішав на роботу, брав сніданки, обіди, вечері, аби тільки не знаходитися вдома, тому що мала дитина для молодої сім'ї – це те ще випробування. До чого я веду, ви розумієте? Так. Ваша дружина Даша тільки народила. Угу. На кого ви її полишите? Чому ви хочете втікти на мастер-шеф? Від новоспеченої маленької булочки. Втікти не хочу, тому що я кайфую від кожного моменту з нею. Даша сказала, що момент випадає такий в житті не завжди, так сказати, і його не треба втрачати. Супер золота дружина, це Даша Євтух. Я її обожнюю, це моя найголовніша, вже разом з моєю Фемідочкою, донькою, найголовніші мої дівчата в житті моєму. Тому це було наше спільне рішення, і
Я сподіваюся, що ми не будемо жалкувати. Так, впливати. Єдине, що можу зробити, це скуштувати вашу страву. Зробимо розпаковку вашої страви. Розпаковка. Я б допрацювала ще зі спеціями. Угу. Тому що смаки дійсно такі дієтичні, прості. Ніби ідея цікава, так? Кольрабі вже незвичний для нас продукт, для посереднього споживача. Але смак виходить простий. Тобто ідейно страва виглядає цікавішою, ніж коли ти її куштуєш. Тобто перспектива є. У цієї страви так точно, у вас ми подумаємо. Дякую. Так. І я розумію, що не все так погано. Я такий думаю, о Боже, блін, хоч би там все хорошо було, хоч би оцінив. І така пауза була. Я такий, все. Думаю, наверно, фігня. Дякую. Дякую. Ну, я почав все накручувати, запереживав, думаю, блін, напевно, не підійшло. Насправді ваша страва мені здається достойною. Тому від мене так. Дякую. Мені хочеться, щоб ви реалізували свою мрію, знайшли те, що шукаєте тут. У вас є дійсно потенціал і ця чуєчка до відчуття продуктів. Ось. І щоб це вас надихнуло на таке батьківство. Класне бути прикладом для вашої доньки. Тому від мене сьогодні так. Страва класна. Дякую. Я, звісно, обожнюю поїсти все гостре, смажене, жирне, те, чого мені не можна якраз, бо теж підшлункова дуже часто. Але я поїв, і мені легко, мені класно. То я вас розумію. Мені подобається, що ви знаєтеся на дієтичних стравах. Мені подобається, що ви експериментуєте з продуктами. А зі спеціями в цьому середовищі, я думаю, ви обов'язково потоваришуєте. Тож від мене також так. Цей фартух вам. Привіт, дякую. Даші, передавайте. Дякую, передам. Дякую, величезно дякую. Три так. Це піпець. Алло, Даш. Да. Напевно, зря поїхав. Що ти розказуєш? У мене три так, прикинь. Вітаю, клас. Дякую тобі, моє золоце. Ти моя найбільша підтримка. Доброго дня! Боже, вони такі гарні. Коли ти багато років дивишся цю передачу, і коли ти бачиш перед собою цих людей, просто гордість за себе переповнює, за те, що ти зміг прийти сюди і зараз стояти перед цими людьми. Я хвилююся, я вибачаюсь. Ви навіть не уявляєте, майстер-шеф для мене – це просто найулюбленіша передача, тому для мене зараз честь бути перед вами. Ви для мене просто самі улюблені. Ми теж дуже раді і дуже хочемо дізнатися про вас більше. Мене звати Юля. Супер! Я приїхала до вас з Одеси, але народилася чудово. Я в маленькому містечку Балта. Це Одеської області, так? Так. Чим ви там займаєтесь, Юля? Я займаюся відеозйомкою. Я мобілограф, знімаю відео на телефон. Коли я почала знімати на телефон, потім я зрозуміла, що хочу знімати вже на камеру, вже купила камеру. Взагалі, ким я тільки не була, і бровістом, і лешмейкером, і візажистом,
І коли я вирішила стати відеографом, то мій чоловік каже, я сподіваюся, що от відеограф це все закінчую. Тому що він втомився вкладувати в навчання. Я постійно навчаюся. А трошки про кулінарію. Любов до кулінарії у мене від тата мого. Завжди. Коли я була маленька, ми з ним готували. О, до речі, у мене із-за тата ще з'явилося 30 тисяч підписників в тіктоці. У мене було весілля, і в мене з ним стосунки ідеальні. Я зараз почну плакати, тому що для мене тато – це чоловік з великої літери. І коли ми виходили на весіллі до мого чоловіка, я думала, що ми просто за ручку вийдемо. Але ні, ми виходимо, я цього навіть не очікувала. І він повертається до мене, бере мене на руки і йде до мого чоловіка і каже таку фразу, я віддаю тобі, я не можу це, я віддаю тобі найцінніше, що в мене є. В той час я зрозуміла, що в мене самий найкращий тато. І потім я ж як людина творчеська, думаю так, я побачила це відео і мені одразу приходить ідея, взяти відео, як він мене виносить з роддому на ручках. І я об'єднила два відео і додала в TikTok, і воно набрало 18 мільйонів. Ого! Ого! Да. Тому я була в шоці, і багато одразу підписників. Ваш тато? Так. Ангел-охоронець такий земний. Так, так. Чим він займається? Він військовий. Він служить в нашому городі, де я народилася. І мій брат військовий теж. У мене така родина, вони все життя були військовими. І мій дідусь теж військовий. Дуже за них тривожитись? Дуже. Чесно кажучи, я за себе так не тривожусь. Коли почалася війна, я пам'ятаю, папа поїхав взагалі кудись, і нам не говорять куди. І потім він приїхав буквально на півгодини. І дзвонить мені і каже, ти можеш мені привезти лікарняні якісь, бо почував себе погано. Я йому приводжу, я бачу, що він просто білий. Ну, тому що він дуже хвилювався за нас і взагалі що відбувається. Потім він каже, я не можу з тобою довго стояти, я уїхала. А потім дзвоню, говорю, а може тобі каву привезти? Будь ласка, пожалуйста. Ну я не хочу кави. Ну може я хоча б поїду і ще хвилиночку коло тебе постою. І він, ладно, привези мені ремень, тому що в мене немає, і я вірьовкою штани підтягую, а вони на мене великі. І я думаю, клас, клас, приїхала сразу, така довольна, стою. Ну взагалі це такі були для всіх важкі часи. Мій чоловік дуже допомагав нашій армії і допомагає. До речі, він українець, але віра у нього мусульманин. Його мати прийняла цю віру. До речі, про свій десерт, чому я його вибрала, я ненавиджу фініки, якщо чесно. Але коли у мого чоловіка йде Рамадан, після заходу сонця він випиває стакан води і їсть фініки. Це от всі роблять так люди цієї релігії. І я знайшла один десерт з фініками. І я думаю, ну, порадую його, і ще й десертом з фініками. І я спробувала його, і знаєте, мені вони із-за цього десерта теж сподобались. Що ви нам принесли? Я принесла вам англійський тофі-пудінг. Ви любите англійський тофі-пудінг? Боже, та ви що? Я сподіваюся, що він буде смачним. Мені вже кортить. Це має бути дуже солодко зараз, так? Хотілося б трошечки більше цього золотавого відтінку, так би виглядало апетитніше, привабливіше, але можу запевнити, що на смак це не повпливало. І найбільше мене радує саме консистенція. Він настільки
однорідний, ніжний, виблискуючий. Це дуже солодко, але й дуже смачно одночасно. Так, неможливо так. Не полюбити фініки, якщо вони в цьому пудингу. Я вам дякую. Так, Юля, а чого ви не зробили карамель? Таку нормальну, карамельну, коричневу. Я просто почала переживати, що все-таки коричнева, вона була більш густа. А ця, коли я готувала, то вона більш рідка. А вам подобається густа, так? Ви в мене рецепти читаєте? Так. Так, ви бачили, що я там от додаю до карамелі? Не... В мене рідша і коричневіша. От, чесно кажучи, саме це я не бачила. Але після цього я передивлюся. А може вже не буде другого шансу? Дякую. Дякую вам. Я розуміла, що презентація мого блюда трошки не дотягує. І я напряглась. Дуже цікавий рецепт з фініками. До цукру можна додати трошки соди, і вся карамель стане коричневою. Ви не знали про такий лайфхак? Про такий саме не знала, але тепер знаю. Цікава ідея. За 14 років жоден кандидат на місце у проєкті не приносив таких десертів. Ого! Дякую. Дякую вам. Так, ви взагалі нервуєте? Так. Коли? Дуже. Ну, якщо ви зараз потрогаєте мою спину, то ви зрозумієте. У мене, мабуть, тут палець, вже просто тут дирка буде, тому що я отак от весь час. Вже можна розслабитись. Мені подобається ваш десерт, він гарний. Звісно, що завжди є куди рости і що змінювати, але цього для мене достатньо сказати вам так. Боже, дякую вам. Юля, приготували саме такий тофі, як мав би бути. От білий, він ваш, він якийсь інший. І при цьому він, як на мене, дуже смачний. І ці фініки, вони розчиняються в цьому десерті. І мені теж вони тут подобаються. Да. Від мене так. О, дякую вам. Юлю, найважливіше те, що ваша страва не тільки смачна, а ще й незвичайна. Ми таких на кастингу ще не бачили. Ви класно впорали за 45 хвилин. У вас три так. Боже, дякую вам! Я в шоці була. Я взагалі не очікувала. Зустрінемось! Зустрінемось! До зустрічі! Мій чоловік не повірить мені. Я не можу передати словами, тому що це щось неймовірне. Я навіть не очікувала, що я попаду взагалі на телекастинг. А тут мені сказали три так. Це моя мрія, яка здійснилася. От взагалі. Мене звати Антон, я з міста Києва. Сьогодні день народження. Мені якраз 38 років. Виховую двох дуже прекрасних дітей. Двох синів, Кирила та Андрія. Більше року вже, ну майже рік, залишився сам з дітьми. Намагаюся щось нове собі знайти в плані там, приготування їжі. Тобто намагаюся дітей чимось дивувати постійно. Спонсор показу – торговельна марка Kenwood. Cooking Chef. Доброго дня. Мене звати Оля. Представтесь ви. Давайте. Антон. За фахом адвокат. Виховую двох дітей, двох синів. Ви сам виховуєте? Сам виховую. Розкажете. Дружина померла минулому році. Дуже неочікувано. Зупинилося серце. Це була дуже велика втрата для нашої сім'ї. Життя було одне, щасливе, безтурботне.
напевно, нереальне, я можу так навіть сказати. В один день воно закінчилось. Життя зникло, по суті, оскільки було щастя, радість, тоді воно все припинилося і просто почалось якесь перебування просто в цьому світі. Деякі кажуть, що час щось лічить, ну я не знаю, в моєму випадку за рік нічого не змінилося, по суті. Тобто спогади є, їх нікуди не діти. Але метою є діти, тобто потрібно надати їм світ, яке найкраще. Ми поставили з сім'єю, з Кирилом, з Андрієм собі за мету продовжувати жити далі, проводити разом більше часу. От, і я думаю, що в нас, в принципі, це виходить. Але ж не намагаємося забути те життя, яке було у нас раніше. Ні, ми пам'ятаємо, я пам'ятаю, діти пам'ятають. От, боляче, але наразі так. Дуже співчуваю вашій історії, цій непростій долі. Дякую. Кулінарія, мені здається, може трошечки відволікати якось. Так і є. По суті, кожен вечір цим і займаюся. І воно дві години, півтори години просто вбирає життя, якби, і переходить в інший день. Зважаючи на свій вік, я, мабуть, не з багатьох, хто сьогодні присутній, там дивився перший та другий сезон. Дружиною дивилися постійно, постійно професіонали дивилися. Кожну суботу ми готували разом, нам це подобалося, тобто якийсь, можливо, був навіть ритуал. Оце дивився, думаю, спробую. Презентуйте страву. Так, це карі з куркою, з рисом, але я не використовував карі пасту. Тобто я все, кожну спецію сам самостійно перемолов в ступці, щоб надати більше смаку. Це не просто. Оскільки там є суміш спецій, потрібно все збалансувати, довести до смаку. Тобто в цьому є певна складність. Те саме там кокосове молоко і так далі. Тобто якщо це все самому по маленькому зернятку зібрати і поєднати, це вже інший смак. Дуже-дуже грамотно ви підійшли, тому що все збалансовано. І рівень гостроти, і кислинки прекрасно. Єдине, що карі, це ж таке, як рагу ніби, так? Овочеве, куряче. Ви розумієте, про що я зараз, так? Посміхаєтесь десь там всередині. Презентація. Ці пасочки, по-перше, це вже не в тренді викладати, а по-друге, це не для карі так. Презентація така. Я вам дякую. Дякую. Хто вас навчив підготовлювати спеції для карі? Самостійно, я купив собі ступку, пропорційно доводив до смаку шляхом експериментування, тобто по чуть-чуть і збалансував. Я хочу сказати, що у вас надзвичайно класний баланс спецій, що це прямо класно і круто. Я прям насолоджуюсь цією стравою. Я хочу, щоб Ектор оцінив, тому що це прям дуже круто. Дякую. Ваша страва дуже смачна. Єдине, чого мені тут бракує, це кінза. Ну і питання до презентації. Зрозуміло. Перед вердиктом я б хотів познайомитися з вашими синами. Покличте їх, будь ласка. Так, звісно. Красунчики. Доброго дня. Кирило, Андрей. Хлопці, а вам подобається, як тато готує? Так. Так. А яка ваша найулюбленіша страва? Найулюбленіша, мабуть, ця. Андрійку, а твоя яка? Моя улюблена страва теж ця. Ми скуштували страву вашого татка і готові оголосити своє рішення. Ваш батько
заслужив на 3 так. Ура! Цей фартух – перша маленька перемога вашого тата на проєкті. Хлопці, ви дуже круті всі разом. Дякую. Дружина була б, звісно, рада за мене. 100%. Я буду вболівати за тато. Тільки просто треба було окремо білий рис, і все, і було б дуже смачно. Ну, для мене супер. Трішки кінза. Колеги, пам'ятаємо, що в цьому сезоні у нас вперше є золоті фартухи. По одному у кожного судді. Щасливчики, які отримають ці золоті фартухи, 3 людини. Одразу потрапляють у 20-ку. Цікаво, хто ж отримає перший золотий фартух? Мене звати Вовк Анет. Вовк – це моє прізвище, Анет – це моє ім'я справжнє. Займаюся я індустрією краси, займаюся я багато чим. І нарощую вії, і перманентний макіяж, і візаж, і гример. Сьогодні я буду готувати такий десерт, який ще ніколи не готували на кастинг MasterChef. Це японські моті. Я впевнена в собі, але трішки нервую. В якийсь момент я просто зрозуміла, що в мене починається паніка, в мене трясуться руки. Мене темніє в очах, і я просто хвилююсь, але розумію, що треба робити. Треба жати по повній. І скільки часу? Скільки? Я перероблю один. Я просто ризикнула. Я зробила 3 моті ще раніше, але я розуміла, що я хочу ще краще. І я просто ту вбрала і зробила нову. Так, просто сльози градом, я не можу заспокоїтись, бо я дуже сильно нервувала, я дуже сильно хочу, щоб було смачно. І я так сильно до цього прагнула, 14 років. Мене зараз просто трясти буде, розумієте? Коли ти отак працюєш на стресі, а потім ти закінчився, і тобі хочеться виплеснути всі емоції. О, ні, я за блісточки забула, там повинні бути блісточки. Що ви це? Ви, скоріше, ви блюдечка забули, бо ви сама блюдечка. Чуєте? Да. Це хороша дівчина. А не? Да. Нормально у вас, все хорошо прийшло. Таємниця ідеальних та апетитних страв полягає у поєднанні традиційних рецептів та використанні вишуканих продуктів. Спонсор показу – торговельна марка «Волошкове поле». Волошкове поле – традиції та любов. Думала, що все ж таки судді зрозуміють, що це досить важкий десерт, який потребує більше насправді часу. І я думала, що вони оцінять мій ризик. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Мене звати Вовк Анет. Взагалі родом я з Берліну. Народилася там. Ага. Але з 3 років я живу в Херсонській області. У мене тато німець, мама з татом розійшлися, і тому мама була вимушена повернутися до України, до бабусі в Чорнобаївку. Отак я в 3 рочки пішла в дитсадок Чорнобаївки, на німецькій тоді розмовляла, з французьким акцентом навіть. Там в нас
два великих будинка, і розташування в нас не дуже гарне, бо один будинок знаходиться 300 метрів від військової частини. Ми на власні очі бачили весь жах, який там коївся. І кілометр від нашого дому знаходиться аеропорт. Той самий аеропорт? Чорнобаївський аеропорт, саме той наш дуже відомий Чорнобаївський аеропорт, в якому дуже багато разів розбивали російську техніку. Тобто ви все це бачили на власні очі? Все село було оточено танками, ворожою технікою, і вони, ну, в найкращому випадку, якщо просто заборонять тобі їхати. В найгіршому, звичайно, я на власні очі бачила зі свого будинку, там не питали, там просто брали і вбивали відразу, прямо в автівки. Найстрашніше – це коли я з власного будинку на другому поверсі, я бачила, як через дорогу від мене їде дідусь на велосипеді і просто тримає якийсь прозорий такий пакетик з хлібом. І його просто застрілили. Я просто це на власні очі бачила. Ми там жили майже в підвалі, постійно. Ми майже не виходили взагалі назовні. Був приліт 5 метрів від нашого підвалу. Ми тоді знаходилися саме в підвалі. І після, напевно, того вибуху мені взагалі в житті нічого не страшно. Я виїхала в одязі грузчика. Я виглядала просто жахливо. Я взяла грім, я взяла отут собі синці, тут розбиту губу, тут як залізала дуже грязні волоси, отак під шапку. Ми гримерувалися під якихось таких алкоголічок, я не знаю, під таких не дуже максимально хотіли себе зробити якомога гірше зовнішнє, щоб вони з нами нічого не, дай Боже, не зробили. І так ми виїхали через руський блокпост, потім на Херсон. А зараз ви де живете? Зараз я живу в Берліні, працюю у сфері краси. Тобто ви приїхали сюди заради нас? Звичайно, я хочу вам пояснити. Заради мене? Заради вас всіх. Заради знань, заради того, щоб здійснити свою мрію. Бо насправді майстер-шеф – це для мене сама велика моя мрія, яка тільки могла бути. Всього життя, всього дитинства. Самого дитинства я хотіла ще піти на майстер-шеф діти спочатку, потім на майстер-шеф підлітки. Потім я якось сумнівалася, боялася, відкладала на потім все. Я постійно розвивалася, але я не хотіла того. Все, що я роблю своїми руками, воно в мене виходить. В мене є естетичне бачення, в мене це таке творча фантазія якась, якийсь порив там думок кудись. І це мені дуже подобається. Хочу бути тут і хочу здійснити свою мрію. Що ви сьогодні приготували? Сьогодні я приготувала насправді страву, яка, я вважаю, відображає мене. Це японське тістечко моці, бо це моя улюблений десерт мій. А достатньо 45 хвилин, щоб приготувати якісні моті? Дуже мало. Дуже мало. Ага. Але я вирішила вас вразити, бо, наскільки я пам'ятаю, моті ще ніхто ніколи не готував на кастинг. Ніхто не готував, бо це дуже ризиковано. Останню моті я зібрала повністю, там рідка начинка, гаряче тісто, тоненьке, треба його правильно так зліпити, щоб начинка не витікала, щоб ще й форма була гарна і так далі, ще й прикрасити його. І я це все зробила менше, ніж за 2 останні хвилини. Це дуже мало. Ви справді встигли? Я здивований. Якщо ви зуміли приготувати ідеальні моті за 45 хвилин, то у вас точно високий рівень. Я люблю читати вдома кулінарні книжки, наприклад, такі як «Азбука смаку», «Велика кулінарна книга» Ольги Мартиновської, також 100 рецептів від Володимира та Ольги Мартиновської, також книжки від Ектора. Як виходить, можна сказати, не знаю, доленосно чи іронічно, що ви, присвятивши себе красі і створюючи красу на собі і навколо себе, рятуєте собі життя абсолютно протилежним чином, створюючи звичайно некрасу. Да, це дійсно так. Бо завдяки тому, що я мала навички гримірування, я могла з себе от такої створити зовсім іншу людину, на яку, ну,
просто жах. Ну, глянути страшно. І це мені тоді допомогло. Ви селфі не робили часом? У мене є фото, в мене розбита губа, в мене тут такі смужки, тут в мене синці. Скільки в наших сміливих, неймовірних, з безмежною, якось бездонною фантазією українців історії, як хто рятувався, що і що сталося з кожним під час цього страшного лиха. Анет, мені подобається зовнішній вигляд, тобто колір. Ви вгадали, вони там не занадто яскраві, ядовиті, такі приємного рожевого кольору. Мені подобається саме тісто. Воно видно, що правильно і не вперше ви з ним працювали. Воно правильно приготоване. Дякую, дорогі. Дякую. До мене підходить Володимир Ярославський. І він починає тестити мою емоцію так, як правильно робити. Це саме не розрізати, а це брати отак тягнути. Саме з начинкою, з мусом. Начинки дуже-дуже ніжна. Навпаки, я знаю, що цінується ось така, чим рідша начинка, тим важче робити моті. Так, тобто звичайно. Тільки професіонал в цьому може взятися за найрідшу начинку і найтонший шар тістя. Мені дуже сподобалось, дякую. Дуже дякую. Моті, я так розумію, що вони трохи різні, ось є. Мій був найкращий. Від мене так. Дякую велике, дуже дякую. Таку дорогу подолали, такий шлях взагалі життєвий пройшли. Це так за вас, за вашу страву. Тому так. Дуже дякую, Олечко. Хочу сказати, що один з цих фартухів ви не отримаєте. Боже, як? Що робити? Чому? Я вже начебто вам смачно було, і ви скуштували. Чому не буде білого фартуха? Que en esta temporada ваші моті настільки класні, що я скористаюся нововведенням цього сезону і вручу вам золотий фартух. Це означає, що ви потрапляєте одразу у двадцятку. Право вручити по одному золотому фартуху має кожен із суддів, і я перший віддам свій золотий фартух. Боже, як це повірити? Я не знаю. Бо ваші моті – це щось особливе. Ви вже у двадцятці. Вітаю! Дуже дякую. Можна вас обійняти? Дякую велике. Дуже-дуже дякую. Боже, дякую вам, Олечка Бартовська, дякую вам. Можна вас обняти, будь ласка? Дякую. Ух, просто я в шоці, і ви просто не повірите. Дуже дякую вам. До зустрічі. До зустрічі. Ще на таких емоціях я нервую, бо я не знаю, мені здається, що зараз ще щось буде, а треба видихнути, там вже заспокійся ти. Хочу передати своїй бабусі привіт, бо вона фанатка Мастершеф, вона буде дивитися. Я думаю, що вона буде дуже-дуже задоволена моїм результатом. І, бабуся, я думаю, що ти пишаєшся мною. Надіялася, що страва принесе мені хоча б 3, так? Добрий день. Доброго вам вечора, дня. Боже, зачекайте, я відійду від шоку. Давайте. В шоці прямо була, що от передо мною ті судді, той стіл стоїть. Давайте знайомитись, розкажіть, як вас звати, звідки ля і чому ви до нас прийшли. Мене звати Юля. Я приїхала із Волинської області, з міста Луцька.
За спеціальністю я викладач англійської мови, але так сталося, що дуже захопилася кулінарією, особливо кондитеркою, і стала кондитером. І трішки фудблогер. Маю більше 100 тисяч підписників в інстаграмі. Ну, в мене сторінка в більшості наповнена кондитерськими рецептами, десерти, тортики, то все. І інколи готую, як сказати, звичайну їжу. Ну, навчаю людей кондитерській діяльності. Я думаю, що найбільшою популярністю користуються мої авторські торти і чізкейки. Я настільки вже шалену кількість відгуків отримала по тортах. Сьогодні теж сижу, а мені люди пишуть, спекла торта, боже, який смачний, і так далі, мені так приємно. Ось, як я стала взагалі кондитером, це в 20-му році, як почався карантин, просто щось вирішила приготувати торт, запостила в Фейсбуці той торт. Людям так сподобалось, трішки якось ніяково говорити, але там є ще 4 мільйони, набирали і 3, і 2. На чому ви спеціалізуєтесь? На тортках, на тістечках, на макарон, цукерки, що? На всьому. Оце так з 20-го року так швидко і вже все вивчили? Це що ви за турборежим? Ну, я сиділа, сумлінно вчила. Що ви нам принесли сьогодні? Принесла качану грудку, пюре із батата і малиновий соус з м'ятою і імбирем. Я собі подумала, що якщо я раптом пройду наступні етапи, то я не хочу, щоб я асоціювалася в людей як тільки кондитери, як тільки людина, яка стоїть із міксером і щось там собі крутить. Ні, я хочу, щоб я асоціювалася як всебічно розвинутий кулінар. В просмажці ви трошечки не влучили, вона занадто рер? Вперше, скільки я готую качку, я її не дотримала. Це вперше таке зі мною, і я була просто в шоці. Пюре. Воно потребує трошки сольки і перчику, так, знаєш, для характеру. Як? Ух, Юля, ви що, дома не тренувалися смажити качку? Тренувалась. Вона прямо, дивіться, вона рухається ще. Я так дивилася на качку, вроді все було окей, вроді там і шкірочка така утворилася гарна, його повеселила моя качечка. Малиновий соус. У вас, по суті, це просто таке фруктове пюре. Юлечко, а що сталося з м'ясом? Трішки не досмажила качку. Нічого собі трішки не досмажили. Вибачте, але я не буду куштувати вашу качку. Дякую. З ким не буває, я впевнена, що з кожною людиною може таке трапитися, особливо під впливом хвилювання. Дійсно, іноді ми нервуємо, але ж треба вчитися володіти своїми емоціями. На жаль, не можу сказати так. В мене ні. За м'ясо, за страву сьогодні ні. Юля, ви вибрали не ту страву на кастерах. Сьогодні ви мали вражати нас тортом на мільйон. Чому не скористатися своєю суперсилою? А так, сьогодні це ні. Дякую. Дякуємо. До побачення. Наступного року, звичайно, що я збираюся на мастер-шеф. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Я вас вітаю на нашій кухні. Одразу око кинулось на ваш фартушок. Я не сумнівався. Але спочатку давайте познайомимося з вами, а потім вже з вашим фартухом. Так, давайте, звичайно. І з його історії. Давайте. Мене звати Олексій, Варакута Олексій. Мені 21 рік. Живу у місті Києві. Займаюся по життю рекламою. Вже батько. Так, вже батько. Ви схожі на дитину, вибачте, будь ласка.
маю вже доньку, якій 1 рік і 2 місяці. Найцікавіше, найкрутіше, що може бути у житті. Моя Сарочка, це щось небесне. І так склалося, що я поїхав у Францію зі своїм відчимом, мамою. Ми там жили якийсь час. І відчим навчався у школі Алана Дюкаса. І я спостерігав за цим. А відчим шеф-кухар? Він шеф-кухар, але для себе. Він відкривав кондитерку, і це була власне його справа. Йому було просто цікаво себе випробувати. Ага. І ми за цим спостерігали. Дуже цікаво, дуже красиво, дуже вишукано. З мамою? Так, з мамою, з сестрою, яка в мене там в групі підтримці. І був один з моїх улюбленіших казкових, смачних, нереальних мішленівських ресторанів. Це вже покійний Поль Бокюс. В Ліоні? Я застав його ще живим. Бачу, заходить два таких охоронця, заходить Поль Бокюс, і вони пішли на кухню, і я все, я в мене відвалилася челюсть, щелепа, і я стояв, дивився просто на все це, і думаю, ну як же ж мені прибратись на кухню? Я через сушефа попросився зайти на кухню, і мене пустили на кухню. Я сфотографувався з Олівером Кувіном та з Полем Бокюзом. У мене є навіть десь ця фотографія, там, де я дуже товстий і маленький, але дуже щасливий. Я з ним спілкувався. У мене теж є фото з ним. Він мені передав власноруч. Ну, звичайно, за гроші ми його купили, але мені його передали власноруч. Так. Це казка, як я дорвався, я тут, я це бачу. Ну, це було дуже-дуже захоплюючі емоції, які мене просто покорили тоді. Я не міг навіть заснути, коли приїхав додому. Я побував вже, я це вже все з'їв, я все це бачив. Їздили. Посмакували Поля Бокюза. Їздили багато, де. Їздили по Ліону. Я зараз, ну, по Ліону, у Франції дуже багато де були. І я завжди потребував їздити у ресторани, їсти, їсти і їсти. Тому що я знаю, що це мішленівське. Вам подобається французька кухня? Це моя найулюбленіша кухня. У мене стейк турне до Росіні з фуагра. Але без соусу. Но все одно це стейк Росіні. Куштував ще багато де цю страву, але краще, ніж у Поля Бокюза, її в світі не скуштуєте ніде. Я думаю, ви зі мною згодні. Я згодна. Я двічі була в його ресторані. Це був перший і по сьогоднішній день останній раз, коли я так переїдала. Але я з жадібності від того, що так смачно, що я в такому ресторані, я просто так до сюди наїдалася. Я так само. Ми запитуємо наших учасників і вас так само. Виходячи з того, що ми прожили, проживаємо ці вже більше, ніж 2 роки, відповідно, у всіх змінились цінності, поняття. Що для вас це? Як ви проживаєте? У мене на початку війни загинула бабуся з братиком 4-річним. Пам'ятаю емоцію ту, коли у той день. Це така максимальна пустота і сенсу нуль від усього. Хочеться плакати, плакати, лежати, кричати, плакати і нічого більше. У Київській області вони були в окупації і до останнього, ну там тиждень, вони просиділи до останнього, там до останньої води, до останнього світла. І бабуся була з братом, і вона розуміла, що вони фізично не витримують. Ми вся родина тут, тато, мати, дитини в Києві. Це моєї мами, брата, син. Але він жив з нами з самого маличку. Я, Льоха, його найкращий друг, з яким я завжди засинав, просинався і водив по піцам, по сушам. Це все було на мені. Це було в якому місті? Це було Сухолуччя, це недалеко від Києва, це 70 кілометрів. І так сталося, на превеликий жаль, що 10 березня вони лодкою пішли. Ми їх чекали з сім'єю на тому березі, але, на жаль, сталася велика трагедія, і наша бабушка, мій брат та наші 2 собачки Джек Рассела, вони загинули іще із 6 людьми, іще з повною сім'єю. Чекайте, це не та сама гучна історія про маленького Сашка, якого шукала тоді вся країна довго. Так, на превеликий жаль, це та сама ситуація. Я дуже співчуваю. Я пам'ятаю, як кілька разів були якісь надії, що ніби бачили, ми писали мамі, всім людям, які шукали, що ось. І то були все не ті факти, не ті люди. Сашка знайшли в квітні, 5 квітня його, 10 березня вони зникли. Через 2 дні поховали бабусю.
І 5 квітня поховали Сашка. Дуже важко, я не можу передати, тому що кожен раз їду на дачу, і там у мене все у іграшках, у... Ну, це, не знаю, як це пояснити, це найблизька була людина для мене, малий мій Сашко. Я для нього був теж, я це знаю, на 100%. Я вважаю, ви дуже сильна людина, що дякую. Не боїтесь мріяти і так тримаєтесь, тому що, зізнаюся, я часом падаю, розумію. Розбиваюсь, розумію. І мені кажуть, як, чому, в тебе ж ніби все добре. Тепер давайте про страву детальніше. Отож, турнедо, фуагра без гарнірчику, так? Без гарнірчику, чому? Так. Я вирішив зробити максимально тонку страву, щоб було передано смак кров'яного м'яса і смак фуагри з трюфелем. Але за рахунок того, що у мене не вийшло зробити соус. А який соус хотіли зробити? Я хотів зробити демі-глас, але трошки... За скільки? Трошки... За 45 хвилин демі-глас, мій хороший? Ні, я купив бульйон з хвостів, але, на превеликий жаль, я щось так замріявся, так красиво ця фуагра смажилася, і вже треба сервірувати, а у мене соус на пательні. Олексій, я вітаю вас і нас з тим, що той соус згорів. Тому що мені доводилося куштувати, якби я теж думала схитрити колись і скористуватися цією заготовкою, тому що вважаю, що індустрія має допомагати шефам і домашнім кухарям в таких напівфабрикатах, так, щоб вигравати час, але ми не маємо втрачати в якості. А ці соуси, вони якраз такі не якості, вони закрохмалені, щось там якісь єшки насиплені, вони абсолютно несмачні. Тому це класно, що він згорів. З іншого боку, не класно, що ви, маючи такий французький досвід, подорожі, дегустації, не придумали якийсь інший соус, наприклад, black pepper соус, так? Він готується... хотів зробити black pepper соус, він готується просто на залишках цього соку і все. Так, але якось мені здавалося, що от філе міньон з пепер-стейком, з пепер-соусом, це добре. Uh-huh. А додати пепер-соус до фуагри, ну, не знаю, мені здавалося, це якось надто просто. Ну, і вийшло без нічого. І вийшло ще простіше, так? Вам подобається? Я вам не скажу. Дуже цікаво. Вірніше скажу, але трохи пізніше. Дякую. А нирки їли? Нирки їв. Я їв андует. А, ну це всі. Що? Як враження? А ви їли андует? Я обожнюю. Взагалі, якщо андует? Мені подобається. Мені не подобається. Для мене страва. Хочу в двох словах пояснити. Ліон – це місто, яке відоме своїми субпродуктами. Вони неймовірно готують нирки, неймовірно готують взагалі усі речі, які всередині. І ось андует – це ковбаска, яка складається тільки з кишок. І все. Але це дуже смачно. Вона з гірчицею, з гірчичним соусом. Завдяки тому, що ваш стейк так смачно посмажений, він із фуагра. Я відчуваю, що він був і зі спеціями, і з маслом, і з усім. За такий філе міньйон, можливо, прощу, що немає соусу і гарніру. Але мої очікування будуть дуже-дуже великі, тому що я захочу такої ж якості і гарніри, і соус. Дякую, дуже дякую. Мені дуже приємно. Ектор один раз відрізав, другий раз відрізав і третій відрізав. Думаю, ну, цікаво. Або шукає до чого ж все ж таки треба, або йому дуже сподобалось. Я сьогодні не такий добрий, як Володимир, тому не пробачу відсутності соусу. Мені дуже сумно, що таку хорошу страву ви залишили без соусу. Я розумію ваше сумування. Дякую вам. Я дуже рідко
Буваю максимально задоволений від гарно приготованої страви. Ну, прям, щоб мене здивувати стейком та фо-гра. Дякую, Володимир. Навіть тому, що не було соусу і гарніру. Але вам вдалося здивувати. Це бездоганно приготовано. Дуже дякую, мені дуже приємно, дуже. Тому від мене так. Дуже дякую, дуже вам дякую. Знаєте, ви так багато розповідали, де були, що бачили, що я подумав, о, цей хлопець точно здивує нас своєю стравою. Ви здивували, м'ясо ідеальне. Але все зіпсувала відсутність соусу і гарніру. Ви встановили високу планку і самі ж її не втримали. Скажу вам ні, бо не готовий погоджуватися на менше, коли бачу в людині неабиякий потенціал. Сік, який витік, цей жирок з фуагра, вони слугують тим соусом. М'ясо, здається, ви обирали і ще його витримували десь, тому що воно ніжне. Коротше, ви щось приховуєте, мені дуже ні. Цікаво дізнатись. Подивимося, тому що від мене так. Дуже вам дякую. І м'ясо не перевершене так, як і фуагра. Можна, будь ласка. Дуже дякую. Гарного вам дня, до побачення. І вам теж, до скорої зустрічі. До побачення. Це таке відчуття, коли ти не можеш повірити в те, що ти бачиш, чуєш, так це ще й про тебе. Мене звати Берес Юлія, я з Києва, і... А можна вік не казати? Чому? Що я вже стара. У мене пенсія вже є. Вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Bueno, conosco. Мене звати Ектор. Мене Юля. І que es esto? Що ви нам привезли? Це частина страви? Otra parte del plato. Це ні, це міни. Ого. Я військовий волонтер. Ага. І моя підтримка – це військові, і вони зараз на фронті, але вони передали для вас міни, які дав Китай Росії для знищення нас, але в них трошки не вийшло. Все окей, вони не працюючі. Вау! На кухню мастер-шеф ще точно ніхто з мінами не приходив. А зараз, Юлю, розкажіть про свою волонтерську діяльність. Багато часу виділяю для волонтерства. У мене є друзі, які пішли воювати. Я їм допомагаю, або з різних підрозділів люди звертаються. Коротше, збори зупинилися, а збирати потрібно. І я, ну, що робити? Я на сайті знайомств сиділа. Лайкала всіх підряд хлопців, коли мені пропонували зустрітися, я така, ой, я не знаю, в мене тут збор не йде. І я так мала за вечір наколюдувати там на дрон. Найбільша сума донату від людини, яку я знайшла на сайті знайомств, була десь 150 тисяч. Тобто він купив повністю дрон, але ця людина вже мені, ну, лям точно задонатила. Я вже не прошу його там на збори допомагати, я просто йому дзвоню і кажу, привіт. Потрібно купити 30 противогазів, потрібно то купити, він такий, окей. До мене звертаються батьки забрати тіло, опізнати, знайти. Вдягаєш хлопця, ти цілуєш, кажеш йому, дякую, давай. Там. А потім тобі дзвонять родичі, кажуть, пам'ятаєш, там, ну, приїжджай на похорони. Ми вже намагаємося не їздити на поховання, тому що це забирає там тиждень-два. На те, щоб пройти через це. Але так. Ви зараз говорите у сльози в очах. Так. Просто багато хлопців втратили вже. Це важко. Але, ну, що робити?
я не підтримувала за часів АТО військових, тому що я була мала і не дуже розуміла. І мені прикро за те, що я тоді не була активна, тому зараз я вже майже 2 роки багато часу виділяю для волонтерства. Вся комплексна волонтерська діяльність, вона дуже багато енергії, сил тягне. Тобто я вже на антидепресантах, працюю з психологом, і це всі волонтери. А ви їздили на передову? Я з пересадженою ниркою, я маю інвалідність першої групи, тому я не їжджу на фронт, так як мені, в мене таке дуже хрупке здоров'я, тому я звідси все роблю, з Києва. В мене є свій склад, якщо потрібно фонд, і ми це якось робимо. Мені дуже шкода з приводу вашої хвороби. В 21 рік мене відмовили обидві нирки, я була на діалізі процедура. Це процедура, яка замість нирок очищує кров, але вона погано очищує кров, і там дуже багато побочок. Дуже страшна процедура. В кому я впадала, внутрішні кровотечі, це все на діалізі. І мені мама віддала одну нирку, так що мама тут з нами, кусочок. Я захоплююсь вами, захоплююсь вашою мамою. І вже дуже хочу скуштувати те, що ви нам принесли. Розповідайте, що ви приготували. Це солянка. Я приготувала її, тому що я дуже люблю, але мені не можна її. Розумієте, коли ви хочете щось дуже сильно, ви... мені не можна, тому що там томатна паста. Люди, в яких були трансплантовані органи, ми п'ємо... препарати, які понижають імунітет, щоб не було відторгнення. А томати, вони впливають на концентрацію цього препарату в крові. Тобто для мене це шкідливо. Тому мені не можна солоні огірки, сіль не можна. Я буду дивитися, як ви їсте. Це ж мазохізм. Так, так. Я це не скриваю. Я тут вже вся аж... на сальчича. Бачу, що хвилюєтесь. Але ви їсте вже більше однієї ложки, тому мені аж комплімент. Я скуштував вашу солянку і маю запитання. А чи цього достатньо, щоб потрапити на мастер-шеф? Дякую. Так. Страх, тремтінь, але він одну ложку з'їв, потім другу, я така, все, має бути все гарно. Тому що він прям не скуштував. Так, Юль, піднімаю цю тарілку солянки за ваше здоров'я. Дякую. Насправді, смаки приємні. Є кислинка, є легка ось ця підкопченість десь з ковбаски, гарно нарізана картопелька. Вона не зажирна, не перенасичена така, так? А приємна дуже на смак. Солянки ще на мастер-шефі не було. Да. Дякую. Я таке думаю, але страшно було. Страшно, руки тремтіли, я з однієї пози в іншу переминалась. Так, ну що? Володимир підійшов, і він такий суровий. Ті посміхалися, були веселі, а він суровий. Я така, ну все, тепер точно пропало все. Ви знаєте, що Євген Клопотенко постійно бореться з олів'є? Угу. А ось те, з чим би я боровся якраз, це для мене солянка. Мені здається, воно не наше, от не українське. І ви ж знаєте, наскільки багато Раша робила з тим, що вона пригнічувала наше. І мені здається, маятник зараз качнувся в іншу сторону, коли ми прямо відмінюємо те все, що було, особливо не наше, і знаходимо якраз своє. А ви виглядаєте як дуже свідомою людиною, так? Дякую. І тому ось з повагою до всієї нашої культури, до нашого, що ми зараз відроджуємо і відстоюємо, я думаю, що капусняк краще готувати. Добре? Так, добре.
Я навіть не подумала про те, що я готую страву, яка має походження від наших ворогів. Хоча, ну, камон, я волонтер, яка так топить за нашу ідентичність, не подумала про страву. Ну, для мене це було... Я щось взагалі не подумала про це. Навіщо вам мастер-шеф? Я завжди мріяла готувати, але я не могла навчитися і вчитися, тому що в мене здоров'я. Тобто, коли прийшов вік свідомий мій, я така, я хочу готувати. Але в мене був рік діалізу, ну і я не змогла. Тобто нирка від родича, воно може жити десь 15-18 років при крутому розкладі, а може відмовити завтра. І ти живеш таке, я можу завтра прокинутись, в мене знову не буде нирок. Я помирала разів 3. І я знаю, як це помирати. І тому я така, ну, я жива, я можу дихати, ходити, розмовляти, бачити, готувати на мастер-шефі. Ну, все. Кожен день ти намагаєш наповнити чимось для того, щоб, а вдруг завтра вже ти не зможеш це зробити. Я не знаю молитв, але я намагалася згадати всі молитви, які я колись чула, щоб почати молитися. Мені не подобається сам вибір страви. Але ви мене підкорили. Дякую. Своєю жагою до життя, енергією. Я смак-то і роботу вашу все одно можу оцінити. І страва смачна. Дякую. Від мене? Так. Це було смачно. І це вагомий аргумент, щоб я сказав вам так. Дякую. Я ненавиджу дієти, коли треба себе в чомусь обмежувати. Мені в дитинстві завжди все дозволяли і казали, що ти маєш там право вибирати, ти вільна в своїх. І я не уявляю, як ви з цим впораєтеся. Від мене так. Дякую. Я вам даю цей білий фартух в обмін на ваші 3 сувеніри. І щоб ви завжди думали, ви ж свідомо. Ви свідомо обирали страви. Так, дякую, дякую. Я просто все, в мене в очах потемніло, я вже все. Це дуже круто, це круті емоції. Дякую вам за це. Спасибо. Дякую, дякую. Військові будуть що? Ви уявляєте, вони бачать мене на складі брудною повністю, в військовій формі, де я кричу, матюкаюсь, кажу, де що складати, а тут я на мастер-шефі. Вони будуть дуже вражені, я думаю. Захоплююсь українцями. Так, такі так, сильні так. Люди, і завдяки їм ми маємо нашу незалежність. Зі святом, колеги! Son recuerdos tan tristes. Дуже сумно. Страшні сувеніри, насправді. Добрий день, мене звати Марія. Мені 22 роки, я приїхала до вас із Тернопільщини, з прекрасного села Козлів. Дуже люблю своє село. Я вирішила приготувати марлін з морквяним п'юре. Давай, киці, давай, сонце, варися, варися. Треба було, щоб морква закипіла. Я поставила її з вершками на високу температуру, а сама тим часом чистила часник. Я просто буквально на секунду відволіклася, і просто в мене збігла морква. Як я так могла забути за моркву? Тоді просто почався з тої моркви хаос. Що за сковородки? Я включити їх не вмію. До кінця лишається 10 хвилин. У мене нема морквяного п'юре, і в мене марлін сирий. І я просто на ходу все ставлю, роблю. Жарся, жарся, жарся. Ну, чого ж ви гаснете?
користуватися тими плитками не вмію. І я просто впала в паніку. Бо я зрозуміла, що все, що я, напевно, буду збирати валізи і їхати назад на Тернопіль. Процес створення чудової страви може бути приємнішим та легшим, а результат здивує вас та рідних. Спонсор показу – торговельна марка «Горенія». «Горенія» – робимо життя смачнішим. Добрий день. Вітаю. Мене звати Марія. Марія. Мене привело... зараз я трошки переживаю. Мене привела сюди любов до кулінарії. Я ще була маленька, мені десь було 10 років. І я якось чисто випадково переключала з каналу на канал і натрапила на «Мастер-шеф». І там якраз була Іванна Мироненко, пам'ятаєте її? Ага. І я за неї дуже вболівала, мене дуже вразила її історія. Її життя склалося так, що дівчина навіть не змогла закінчити школу. Не те, що отримати вищу освіту. Маленьке село, багатодітна родина, від самого дитинства Іванна мусила працювати. Я кажу вам, так. І якось чисто випадково минулого року я побачила, що вона так оголосила те, що шукають кухарів до нас в Тернопіль в ресторан. Я була не впевнена, що вона мене візьме, бо я вже без досвіду. Вона мені сказала: «Я бачу, що в тебе є потенціал, що ти це хочеш, ти це любиш. Каже, давай такого, приходь до мене на стажування». Моя мрія з дитинства була потрапити на «Мастер-шеф». Ну, просто я з такої простої сім'ї, що я думала, що мені це не світить ніколи. Коли я пам'ятаю, в мене навіть мої, з роботи не вірили. Те, що я прийшла без досвіду, мені нічого не получалося. Мені Іванка дала хліба, багети перемотати в харчову плівку. Я стою з тими багетами, мотаю, і не знаю, як користуватися тою плівкою, стала, стою. Вона каже до мене, ти поріжеш там помідор чері, я стала кручити в чері, не знаю, як його розрізати. Були просто моменти, коли в мене опускалися руки, говорила, що все, я не буду. Мені просто здавалося, що це не для мене, що то більше для таких людей вищого рівня. Я там не є дуже там якась дуже вчена, що мені це не світить. Але якось помаленьку, і я 9 місяців там пропрацювала помічником, я дуже сильно багато чого навчилася. Розкажіть мені про тих, хто вас надихає готувати. Мене надихає готувати, в першу чергу, любов до ближнього. Я дуже люблю свою сім'ю. Вони для мене самі найкращі. А є хтось особливий у вашому житті? Дуже близький вашому серцю? Друга половинка? Є людина. Коли я прийшла перший день на кухню, я його побачила, дивлюся, ходить з навушниками, такий серйозний хлопець, думаю, ні до кого не вітається, ні з ким не говорить. Але потім він мені дав роботу, щоб я йому допомогла там з качкою. Після того в мене якась до нього така виникла іскорка симпатії. Потім він почав оце прикалуватися, обливатися антисептиком і все інше. І так все якось почалося. Ми з нею не офіційно разом, але є людина, в яку я дуже закохана. А що означає неофіційно разом? Це як? Бо ми з ним не разом, просто я в нього закохана. А ця людина не знає, що у вас такі почуття до неї? Знає. Знає? Знає. Просто всі почали догадуватися, і я вирішила зізнатися, бо це було очевидно. Він одружений. І дитина. Не можна, так? За своє щастя я боролася, я хотіла боротися, але так як в нього нещодавно з'явилася дитинка, я відступила. Бажаю вам знайти своє справжнє, а головне – взаємне кохання. А зараз розкажіть, що ви нам приготували.
Я вам приготувала марлін і морквяне пюре. Я додала до морквяного пюре 200 грам кокосового молока, 200 грам вершків. Я просто не знаю, мені здається, що марлін, напевно, сирий. Вам зразу кажу, так відкрито, як є. Я думаю, що це найгірше просто те, що учасник чесно не зізнається в своїх помилках. Я вирішила чесно зізнатися. Коли я йому це говорила, мені дійсно було страшно. Думаю, він зараз каже, ну то от для чого ви зараз тут і для чого ви нам принесли цю страву? Боже, як я боюся. Він просто смакував і смакував і смакував. І не може просто відірватися. І в той момент я розумію, що все, напевно, ще не все втрачено, і він не сирий. Я їм і їм вашу рибку. Дякую. А знаєте чому? Чому? Якщо б ви її перетримали, вона була б жорсткою, як камінь. А у вас риба м'якенька. Чому ви плачете? Дякую, я не знаю. Я була дуже сильно впевнена, що я не пройду. Ви занадто критична до себе. Ще рано робити висновки. Подивимось. Добре. Дякую. Далі до мене підходить Володимир. Ви працюєте зараз помічником. Помічником кухаря. Картоплю почистити, там десь морквочку, там десь щось завакумувати, якийсь стейк. Я просто собі от в голові я багато чого, багато технік собі там придумала, багато всього. Я просто не знаю, чому, напевно, я перехвилювалася. Я включила плиту, було все добре. Я просто бачу бац, і мені вершки збігають. І з того часу в мене почалася паніка. Все просто плита вершками залята. Я кричу. Ви мене не просили, але я вам дам пораду. Яку? Менше розповідайте про свою паніку і про свої невдачі. Що мені оцінювати? Що у вас не вийшло? Добре, дякую. І в той момент я зрозуміла, що, напевно, він мені скаже скоріше всього ні. Ой, моя хороша. Ой. Давайте куштувати страву. Дивіться, рибка дуже смачна і мені подобається охайна презентація. Хоча тарілочку, дивіться, пильнуйте, щоб не було відбиточків. Добре? Добре. Дякую. У мене було відчуття, коли Оля почала говорити, що Оля вирішує мою долю. Я так довго йшла сюди, просто це моє була мрія дитинства. Я от стою перед вами, і мені здається, що я сплю, що це все сон. Я дуже хочу сюди потрапити. Марія, ви вже п'ятий раз плачете. Зараз я плачу просто сльози радості. Це вже шостий. Мені здається, що ще трішечки зарано. Але ви добре. Дуже поряд зі своєю метою. Проте сказати так сьогодні не можу. Від мене ні. Я згоден з Володимиром. Усі ці нерви, хвилювання ваші непокоїть мене. Так. У нас будуть досить екстремальні випробування. На межі. Я розумію. Мені здається, ви така вразлива дівчина. І хто знає, як ви будете реагувати на наші конкурси? Ні, я просто сьогодні. Насправді я не боюся нічого. Я скуштував вашу страву. І у мене залишилось чимало запитань. Головне з яких, як таке можливо, що 21-річна дівчина змогла приготувати рибу марлін просто казковим чином? Ектор, це правда? Чи ви просто кажете мені ні, і так мене заспокоюєте? Для аматора це дуже хороший показник. Так приготувати рибу марлін? Дарма ви себе недооцінюєте. Я кажу вам так. Дуже дякую. Я відчувала якусь таку, ну, ейфорію.
Боже, сам актор зацінив, мені ніби виросли, ніби крила. Дякую. Марія, ви ще поки юна дуже, так? Так, так. Але такий у вас оскал ніби є. Ви не один раз сказали, що я з простої сім'ї, і мало хто вірив, що в мене вийде, але ви хочете, йдете так, далі, стіпивши ці зубки свої. І часто якраз людям цим успішним на певних етапах говорили «ні». А ми візьмемо і не відмовимо вам. Я скажу вам дякую. Так сьогодні. Але тримайте дякую. Емоції. А можна вас всіх кулачку? Ну, крім Володимира, він же сказав ні. Та ні, я всіх по черзі обнів. Вітаю. Я така худенька. Боже, я так панікувала, я так плакала. І то білий фартук в мене в руках. А я думала, що Марлін сирий, що п'юре не таке, а я прийшла. Ви мені дуже подобаєтесь, але ж ви розумієте, що я мені розумію. Треба бути об'єктивним. Все добре, я розумію. Ви дуже гарні. Дуже гарні. Всі дуже полюбила. Все. Всім дуже дякую. Моя мрія здійснилася. Я не буду пускати руки, йти далі тільки вперед і працювати своїми емоціями. Всередині щось тремтить. І від цього дуже цікаво, і все ж таки трошки моторошно. Я спробую бути справжньою людиною, не робити нічого поганого. Ну і я, так як я написав в анкеті, якщо я буду переможцем, то я все ж таки віддам своє місце тому, хто займе друге місце. Ну тому що, ну насправді мені майже 60 років, розумієте? А гроші, якщо я отримую, я хочу знову ж таки передати нашим хлопцям та дівчатам для швидшої перемоги. Я насправді для мене буде дуже важливий результат. Це двадцятка. Що? Зайчик? Давай, да. Все. Давай, Тюм. Поїхали. Вітаємо. Добрий день. Вітаю. Доброго дня. Мене звати Владислав. Мені 57 років. І я психотерапевт. Що-що? Що, я не почув далі? Психотерапевт. А, потрібно. Кому? Мені. Да ладно, я не вірю. Я думаю, у вас вже є, якщо потрібно. Ось, чому я тут? Ну, насправді, тому що, знаєте, я вважаю, що людина старіє всередині. Угу. Тобто, якщо попа приліпає до дивану, то це. А якщо ти встав, сказав, я хочу спробувати. Це може вийти, може не вийти. Я хочу вас побачити, вас, актор, вас побачити, Володимир. Угу. І цього достатньо? Ні, просто ні, нас побачити? Ні, безумовно. Але послухайте, я доросла людина, я ставлю собі короткострокові завдання, все ж таки. Так, ви все життя були психотерапевтом? Ні. Ні. Ні, в мене три освіти. Перше, я був військовим, зараз в мене звання майор. Тобто я 19-го став на облік, знову ж таки. Ви як в запасі? Так. Але все одно мені боляче за те, що відбувається. Ви можете запитати, чому я зараз не на фронті. Ну, на жаль, в 23-му році, в липні, в мене була операція на серці. Тобто в мене замінений клапан. І, на жаль, я не можу бути в військах. Ну, я зараз інвалід другої групи. Може, я не виглядаю, але ж хочу сказати, що, ну, я би хотів з кимось помінятись, наприклад, щоб в мене знову було здорове серце, і я зміг піти і допомагати Збройним силам. Потім я закінчив менеджмент Канадського університету Грента МакЕвана. І в 50 років я закінчив після того вже Шевченка.
Київський 50 університет. Років? 50 років я закінчив. Так. І зараз я займаюся тим, що мені дуже подобається і приносить задоволення. А психотерапія, вона працює з здоровими людьми. А психіатри роботають з нездоровими людьми. Але якщо у людини є якісь проблеми, і вона хоче це змінити, і я допомагаю це зробити, то будете виглядати так, як Володимир. Подивіться. Я зрозуміла. А жити родині, близьким людям з психотерапевтом, коли стає психотерапевтом, стає краще і легше, чи навпаки? Ну, я вам хочу сказати, що моя дружина, тобто я другий раз одружений, моя дружина, вона теж психолог, вона викладає в університеті КПІ, вона доцент і кандидат психологічних наук. Тобто вам точно є про що говорити довгими зимовими вечорами? Ну, іноді так. Так, тоді перейдемо до діагнозу вашої страви. Це голубці, але вони з гречкою, вони з печінкою та серцем курячим. Тобто так робили в мене в родині, і мені дуже це подобається. Мені дуже подобається комбінація гречка, печінка, сердечка, морква – це безпрограшний варіант, це прямо в серце. І вона гарно приправлена, ця начинка. Я б попрацювала трошечки над її текстурою і ще б попрацювала над їх формою, щоб вони були такі, знаєте, щільніші, стрункіші. Я вам дуже дякую. Дякую вам. Я оце дивлюся на ваші голубці і думаю, що насправді гарна ідея приготувати саме таку начинку. Не дуже схоже на українську класику, але достатньо автентично і смачно. Дякую. Дякую вам. Дякую. Ну що? Добрий день. Добрий. Я зрозумів, що ви насолоджуєтесь життям. А ви знаєте, насправді це відбувається може останні десь 10 років. І ви готуєте багато? Багато. Ну, готую тільки я, скажімо так, вдома. Тож треба скуштувати страву і зрозуміти, що робити з вами далі. Насправді результат мені подобається. І колір подобається, що капуста вихрумкає. Це смачна і смачна, до речі, начинка. Дякую вам дуже. Як на мене, немає єдиного вірного смачного рецепту голубців чи голубців. Так, є той, який подобається саме тобі. І ваш, Владислав, варіант також має місце бути. І він смачний. І від мене сьогодні так. Дякую вам дуже. Погоджуюсь. Я люблю, коли страва чітка і зрозуміла. Не люблю, коли занадто мудрують і забувають про смак. Ваші голубці смачні. Від мене так. Дякую вам дуже. Коли смачно, в тебе немає зайвих питань. Від мене так. Дякую вам. Цей фартух – ваш квиток у наступний епізод. Дякую. До зустрічі. До зустрічі. Вітаю. До зустрічі. Дякую. А ручки та трусяться. Для мене мастер-шеф – це моя мрія дитинства. Я вже 5 років заповнюю анкету, і нарешті я тут. Слухайте, я мастер-шеф дивлюся з 2014 року. Раз 5 подавав, мабуть, заявку, щоб сюди прийти. Так сталося, що з самого дитинства я дуже полюбляла кулінарію, якісь експерименти. Я завжди дивилася мастер-шеф, от уявляла себе на їх місці, але для мене це було так далеко, ніби я ось тут десь, ну,
А вони там, от я на них дивлюсь зараз. Пельмені не лізуть, я яєчню отут. І що, треба щось готувати, щось смачненьке. Де взяти нові ідеї? Правильно, на телеканалі СТБ в шоу «Майстер-шеф». Ти дивишся за таким відкритим ротом. О, хочу таке приготувати. О, багато дивитись «Майстер-шеф»? Всі сезони. Всі сезони? Да. Ви пам'ятаєте всіх учасників? А з якого сезону ви хочете, ви запитайте, бо я дуже багато пам'ятаю. Сьомий. Це Павло переміг. Ще був Вова Троцький і Міша в фіналі. Восьмий. Ваня Міланович і Анжела. І Сєржик був з шаурмой. Дев'ятий. А дев'ятий виграв Сергій. Дванадцятий. Ой, Лєра, це моя найулюбленіша переможниця після Олі Мартиновської, звісно. От тепер перейдемо до страви. Це у нас чернігівські картопляни з начинкою. Угу. Тут у нас три різних начинки. М'ясна, лісові гриби і сирна. А це качина грудка, смажена на пательні, і з гарніром батат, гречишний соус і сиром дроблю. Угу. Взагалі це мало бути, ну і в принципі є варіація, моя варіація на тему чизкейк з морквяним конфітюром. Я сьогодні для вас приготувала равіолі з лимонною рікоттою та креветкою. Я приготувала фаршмак, я привезла з собою власноруч випечений хліб. Угу. І подала його зеленим маслом і яйцем пашот. Майстерно приготовано. Дякую вам дуже. Охайна презентація, все пропорційно, там, щодо тарілочки. І мені подобається приготування, тобто просмажка і качиного філе, і батату. На смак ваші равіолі гарні. Є у вас потенціал. Я вам скажу так. Дякую. Дуже цікава страва ці ваші картопляники. Богданчик. Я кажу вам так. Не підведіть нас. І насамперед себе. Спасибо. Я дуже постараюсь не підвести. Я буду старатись. До зустрічі. Була моя мрія дитинства. І нарешті я на «Майстер-шеф». Ми творимо кулінарну історію. Все більше любителів «Майстер-шеф» наважуються долучитися до нас як учасники, щоб здійснити свою мрію. Наш проєкт надихає людей на зміни. Всі виходять з фартухами, що це таке? Я вже думала, зараз мені не вистачить, там її було. Мене звати Валерія. Я працюю у сфері логістики. Я більше люблю десерти і більше люблю готувати десерти. Я розумію, звичайно, ризики, ще 45 хвилин, десерт – це складно, стрьомно і так далі. Але хто, як не я, може в себе вірити. Плюс у мене така класна підтримка. Лєра, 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 Лєра! Тільки одна була фраза, я маю видати страву, роби, жми руками, якщо не можеш міксером. Три! Давай, удачі! Я хвилювалась, поки йшла, потім я зайшла, бачу їх, вони мене, це 30 секунд неловкого мовчання. Добрий день. Добрий день. Давайте розкажіть про себе. Як вас звати? Так, мене звати Валерія, і мені 27 років. Взагалі я родом з Луганської області, але вже 10 років живу в Харкові. І Харків є містом моєї душі, серця. Тобто Харків мені став таким рідним, я коли переїхала до нього, він мені чомусь стався схожим на моє місто, тільки в рази більше. Через те, що була війна, я от переїхала у Харків. Так. Це ще в якому році? У 14-му. У 14-му, так.
тоді мала змогу поїхати, коли там ще тільки першу сирену почула і вже поїхала. Але цього разу я почула, на жаль, все, що тоді не почула. Тобто ми були з моїм синочком в Харкові. В квітні місяці ми виїхали, але в серпні ось минулого року ми повернулись, бо я кожен день, коли була не в Харкові, подумки збирала речі, хотіла в Харків. Я засинала з цією думкою, прокидалася з цією думкою. У мене були постійні якісь, ну, не депресії, але великі засмучення, засмучені періоди через це. Зараз, коли всі кажуть, як ви там знаходитесь, там якісь обстріли, коли всі телефонують, приїжджайте, повертайтесь. Але я для себе вирішила, що поки моєї наснаги на це вистачає, я буду в цьому місці. Як взагалі зараз у Харкові живеться? Ну, ми в тонусі. Ми завжди в тонусі. Харків'янин – це стан душі, як то кажуть. І всі люди дуже люблять своє місто і допомагають. Що ви приготували? Я приготувала десерт. Це шифоновий бісквіт з полуничним кюлі і кремчизом. Ви ж розумієте, що десерт за 45 хвилин – це такий собі виклик. Так? Зрозуміло, ще краще це сьогодні. Ви вдома тренувались? Я вдома тренувалась. У мене навіть залишалось там якихось 5-6 хвилин. І все так само виходило? Ні. Не знаю. Нехай ще інші судді скуштують. Дякую. Мені подобається, що ця легка кислинка полунички проявляється, бо спочатку мені здалося за солодку, але це я не дібралася до центру. А потім в центрі це такий справжній міні-тортик, абсолютно достойний. І бентик. За 40... Бентик, так. Нехай це буде полуничний бентик. І от, точним поціновувачем цього тортику була б моя донька, тому що так, вершкове, солодке, полуничне. Все, у що ще треба? У мене син не всі там їсть тортики, він може спробувати, там ташине молоко він їсть. Ні. А це й до кінця, з горіхами, ні. А це з'їв, бачу, тарілочку бере, вже все добирає з неї і каже, мама, ще, будь ласка. А дітей не обдуриш? Так. Да. Дуже смаж. Дякую. Дякую. Слово, яке би я хотіла охарактеризувати ваш десерт, ваш торт, це впевненість. Угу. От він впевнено зроблений, він впевнено смакує. Знаєш, немає ніяких сумнівів, ніяких метань, там кисло, солодко чи не до кисло, не до солодко. От він впевнений. І всього за 45 хвилин. Браво. Від мене так. Дякую. Коли ти їси, згадуєш дитинство, виконано все добре, смачно. Нехай буде так. Дякую. Мені нічого додати. Єдине, що скажу, Харків завжди був Україною, є Україною і буде Україною. Завдяки ЗСУ і таким відданим цьому місту людям, як ви. У вас три так. Дякую. Дуже дякую. І вас кожу, так? Звісно. Дякую вам. Дякую. Я коли отримала цю фартух, у мене тремтіли руки, бо я розуміла, що я не просто там якийсь білий фартух з буковкою М беру, так, до рук, а я беру просто свою мрію. Я її тримаю в своїх руках, і я не хочу її комусь віддавати. Ой,
Ура! Мене звати Артур. Життя мене повозило. Був я в підтримці однієї із учасниць цього шоу. О, неймовірно, неймовірно. Як зрадів. Ти молодець. Це неймовірно. Я горжусь тобою. Ми дуже тяжко розійшлися. Ну, це просто найдовші мої відносини і найсерйозніші. Там вже в мене вже йшло до чогось прям більшого. Тому для мене це дуже тяжко. Сьогодні вона з вами? Ні. Я приїхав зранку, її немає, все чотенько, думаю, клас. Ну, я чесно, я розслабив булки. Здорово! З вами Дріта Нобезда, Ріта Карамельна, Артріта. Я прийшла сюди покошмарити свого бившого. Я знала, що він хоче на мастер-шеф, він зо мною радився в певних моментах, але ну, ще там на початку заповнення анкети практично ми з ним порвали остаточно наші стосунки. Він не знав, що я сьогодні приїду, і я вважаю, що це буде навіть краще. Ну, тому що, ну, хай трошки пошикірується, хай привикає до того, що на мастер-шефі можуть бути всякі шокірувані события. Мене звати Артур, я з міста Хорол Полтавської області. Думаю, мені здається, що одна з моїх улюблених і найяскравіших учасниць минулого сезону, вона також з цього містечка. Так, Ріта наша? Да. Ви знайомі? Да. Я минулий раз приходив разом з нею, як колишній. А, вона казала. Там все дуже тяжко, ми відновили там відносини, коли почалося мастер-шеф, можна сказати так, але потім все обірвалося. Чому? Вирішила, творчі що люди? В неї трішечки другий напрямок життя. У мене більш сімейний, хотілося вже якогось щось стабільного, в неї трішки другі погляди були на життя. Все. Вона ще молода, вона гуляє, хай гуляє, я дошов. Ображення не рік. Ні. Я желаю їй удачі, хай все буде хорошо, але надіюсь, десь там далеко. Розійшлися війною, так. Але це війна між нами, а не в загальному для всіх, тому вона хай між нами і залишиться. У моєму розумінні, я права, Артур винний в тому, що у нас так склався наш розрив. Тому що я на той момент йому вже нічого не була винна, але він думав, що в мене є якісь перед ним обов'язки. І з-за цього в нас склався певний дисонанс. І Артур вважає, що я в усьому винувата, але я своєї вини взагалі перед ним ніякої не бачу. Він мене любить, я його ні. Це рагу, там знаходиться м'ясо курки грудинка, бурячок з цукором поджарений, картошка молода, потім морква, цибуля і помідорчик. Я би, знаєте що, або взяла б інший посуд для подачі, щоб подати більш таким дійсно домашнім, полтавським, якимось автентичним. Або, якщо ви працюєте вже з квіточкою і з презентацією, тоді питання щодо нарізки. Однаково б нарізали і буряк, і картоплю, чи кубиком, щоб вони були однаковими розмірами ці овочі, і так вже презентувати якось більш потончити. Якщо чесно, я планував подати більш по-домашньому, більш тому не було того не посуду. Не знайшли якогось так. Горнятка такого глиняного. У нас там десь є посуд глиняний. Нам виставили от такі, чого вибір був. Завжди хтось винен. Ні, винен. То Ріта винна, то ні, туди наші винні. Я тому, що я міг щось не допрацював, але я просто вважаю, що ну, з того, що було вибрати, я вибрав найкраще ну, з посудини, яка була. Я така рада, що Артурчик сюди прийшов. Чи найкраще ви вибрали, це ми скажемо пізніше. Бену. Знаєте, Ріті ніколи не бракувало впевненості в кулінарному таланті. А як щодо вас? Чому ви тут? Чому я прийшов на мастер-шеф? Тому що
Я щиро хотів наготувати вас моєї улюбленої страви моєї матері. І я також хотів, щоб ви скуштували і сказали, блін, от до цієї мами я приїв би з'їсти її рагу. Дякую. Це класна страва, і я рекомендую всім її спробувати. Ну, серйозно, я розумію, що це може не 100 із 100, це може 200 із 100, але все рівно класно. Нарізка абсолютно різна. Ось така хаотична, незрозуміла, чому тут десь шашечки, десь я бачу брусочки, десь взагалі просто пошатковано дуже-дуже-дуже дрібно. Володимир чомусь такий насуплений. Просто не всі знають, що таке рагу. Рагу десь в селі. І насправді рагу – це була перша страва, коли мені було 14 років. Мама захворіла на рак і потрапила до лікарні, де перебувала довгий час. І я була тією, хто годував тата і брата. І от рагу – це було повсякденною стравою, яку я готувала. Вони їли і хвалили. А там було то кабачок, то бурячок, то морква, то без моркви. І все це закладалось, там тушкувалось. І так я якось навчилася хоч щось готувати, аби закрити мамину позицію. Тому головне, щоб було смачно. Рагу може бути різним. Мені б хотілося, щоб ви допрацювали, дотончили. Але смакові якості мені сподобались. А я прям причмакувала, сиділа, приплямкувала. Чи від мене так? Це дуже класно, коли страва витягує якісь емоції. Навіть якщо вони не завжди там класні, але що вони витягують емоції, спогади. І я, як кулінар, мені це дуже було приємно. Рагу в українській кулінарії називають печеня. І так, звісно, будь-яка молода дівчина може вдома для своїх близьких готувати будь-що. Це не означає, що цю страву вона несе на мастер-шеф, показуючи усі свої кулінарні можливості. Ба більше, з кулінарної точки зору я бачу нелогічні взагалі речі. А це та страва, за яку я маю узяти, за якою я маю оцінити те, що ви знаєте і вмієте. Від мене ні. Чесно, я не обідився на цього вусеня, тому що у нього офігенні вуса. Я просто, це мій просто ментор по вусах. Моє просто колись теж були закручені. Це сіки заморочок, і я не знаю, він красавчик оце з цими вусами. Блін, я такий, я розумію, скільки він часу тратить на ці вуса. Тому як можна обіжатися на таку людину з такими вусами? Ну, я не знаю. Я згоден з Олею і не можу не погодитись з Володимиром. Його зауваження слушні. Ми очікуємо від учасників на кастингу більше технік у приготуванні страви. Але чи не здається вам, що це занадто проста страва? Так, це сезон аматорів, а не професіоналів. Але чи достатньо просто протушкувати овочі, щоб потрапити на проєкт? Я сумніваюся, тому хочу спитати людину, яка ніколи ні в чому не сумнівається. Мені було дуже цікаво, що ж він там такого наготовив. Прийшла моя черга куштувати. Добрий день. Добрий день. Я не знаю, що сказати чесно. Збій по фазі. Я не знав, як реагувати. Хотілося якось просто пропустити цей момент.
що замість неї там якийсь просто чувачок там стоїть і все. Бачу Артура, да, такий модний лук у нього, звісно, ну, пригодився. Ну, я вже куштувала колись подібну страву. О, то Артур вже готував цю страву для вас. Так, да, так, да, звісно. Ага, і що, вам подобалось? Сподобалось, ну, треба ж порівняти, чи виросли його кулінарні навички з тих пір. Окей, por favor. Так, сметанкою. Я максимально уникав погляду, не хотів дивитися на неї, і того мені приходилось якось так ось так ось глянути, щоб дивитися на судді, а не на неї. Ну, така честь, я відчуваю себе на своєму місці насправді. Можливо, наступний сезон ви в відпуск кудись поїдете, а я замість вас тут посижу. Не кожному учаснику мастер-шефа взагалі от припадає така честь, але я вважаю, що ну, все йде своїм ходом. Ну, в принципі, я так-то теж заслужила. І якщо вже така справа, Ріто, ви тут і навіть скуштували страву, то кажіть свій вердикт. От, звичайно, можна було б додати трішки солі, перцю. Я тепер ось на цьому стільці, я розумію, чого вам усе було недосолене, недоперчене, дійсно. От, але в цілому по смакам добре. Я думаю, що в Артура буде час підготуватися, прокачати свої кулінарні навички ще вище. От, і, можливо, навіть він мене переплюне, дійде в топ-13. Тому я кажу так. Страву він дійсно приготував непогану, тому ну, варіантів в мене не було, я сказала так. Я прошу вибачення, не хотів би почути від вас так. Мені важлива ваша думка в цьому плані, щоб ви підтвердили або відмовили мені. Моє мнення вже нічого не значить. Угу. Звісно, мені не сподобалося це бачити кислі вираження лиця Артура. Ну, як вроді я не знаю, що я, блін, наробила, хто я така, що я взагалі саме хуже зло всього світу, ну, можна якось і попроще до мене відноситися. Але, ну, хай як хочуть, я лично собі не собираюся портити настроєння із-за якихось бивших. Entonces, Артур. Я згоден з висновком Маргарити і кажу вам так. Дякую вам. Ну, майстер-шеф вміє дивувати. Ну, цікаві речі відбуваються, і я навіть уявити не можу, бо далі буде тільки цікавіше. Мене звати Крістіна. Хвилююсь, бо страва досить складна. І спочатку не все пішло по плану. Частина креветок опинилася на підлозі. Я готуватиму гьодзе з креветкою. Чому вирішила готувати? Перше, бо це в якійсь ступені виклик для мене, бо буде Ектор оцінювати цю страву. Всі ми знаємо, що він спец по Азії. Друге, це те, що учасники 13-го сезону готували дімсами. Це плюс-мінус із однієї опри. І я пам'ятаю, що там мало у кого вийшло. Примір найважчий момент – це ліпка. Отут буде сама велика проблема. Да. А тут ще піднімаємо, там тянемо, там щипаємо. Ой, так, мінус один. Перший в мене полетів в мусорку. Починаю ліпити, там щось терчить, там ще щось. Один на нас, другий на Донбас. Мені жопа. То я зрозумію, що в мене нічого не вийде. Коротше, я не встиг. Когось вийшло дуже гарно, мені цікаво. Боюся, що ви навіть не намагалися видати хороший результат. І я така, коли дивилася, і думаю, якщо я буду на кастингу, я приготую і в мене вийде. Добрий день.
Добрий день. Клас. Я так щаслива, що я тут. Це такий крок до мрії. Я дуже довго до цього йшла. І мене дуже дривить від самої думки про те, що я на майстер-шефі. Що я можу бути однією з двадцятки, однією з десятки. Я можу бути в суперфіналі. Давайте познайомимось. Я Ектор. Я Крістіна. Я з Сербії. 4 роки приїхала в Україну. Мій батько також із Сербії, а мама і вся родина з маминої сторони, вони українці. Звідки пішла, можливо, моя любов до кулінарії? В нас було декілька закладів у Сербії, тобто вони були, можна сказати, рестораторами. І я з самого маленького дитинства, це для всіх було шоком, але в нас була витяжка така, вона була пряма. Я сиділа на цій витяжці, мені там рік був чи два, з книжками така ділова, і спостерігала за тим, як мама щось готує. Але такі впевнені більш-менш кроки у цьому напрямку. Спочатку була кондитерка в підлітковому віці. Мама мене відправила в модельну агенцію. Звичайно, моделі мають бути дуже ходими, я дуже полюбляла солодке. І мама каже, я не буду нічого тобі купувати із солодкого. Типу, треба тримати свою форму в нормі. Я кажу, ну окей, але ж ти не на ту напала. І я почала сама робити солодке. І так почалися мої перші пироги. Це була там шарлотка, ну щось таке дуже просте. Я дуже люблю готувати і дуже люблю процес. Саме навіть починаючи з таких маленьких деталей, з пророщування, з вирощування. Я вдома вирощую помідори, зелень, гриби. В мене чайний гриб просте. У нас є окрема кімната, але вона типу дитяча, але поки дитинки немає, це я називаю кімната-город. Там в мене росте все. В мене там ростуть гриби, такі бокси з гливами, потім є бокс шитакі, бокс з їжачком, також такий цікавий гриб. Мені це дуже цікаво, і мені дуже цікаво, тобто з такого процесу, грубо кажучи, з зародишу, формувати свою страву, закінчуючи такою, точніше, це проміжковий результат, і потім перетворювати продукт, подовжувати йому термін дії, там робити якісь маринади, робити соуси, мармелади і так далі. Я дуже люблю цю справу, вона мене дуже надихає. Я можу так, знаєте, цілий день стояти на кухні, щось готувати, це мене взагалі не втомлює. Які травага? Розкажіть, ким працюєте? Як вам сказати? Взагалі, я кулінарний блогер. Я проводжу зустрічі для дівчат, кулінарні майстер-класи. Знедавна почала робити свою продукцію. Це соління, соуси, спеції. Презентуйте страву. Дуже чесно хвилююче, що саме ви до мене підійшли першим. Бо в мене тут гьодзе з креветкою. Окей. Цю страву я пропрацьовувала досить довго. І сьогодні мій хлопець, коли ми приїхали сюди, видихнув, бо йому не доведеться більше їсти ці гьодзе. Бо в нас сніданок гьодзе, обід гьодзе, вечеря гьодзе. Я їх робила просто постійно. Мені подобається презентація страви. Форма гьодзе практично ідеальна. А ця золотава скоринка ще більше пробуджує апетит. Я в своєму житті скуштував тисячі гьодзе. Проте свою думку щодо смаку ваших скажу пізніше. Дякую дуже. Смаки супер інтенсивні, що всередині, що соус, вони викликають таке виділення слини, провокують, що хочеться обрати це гьодзе. Я вам дуже дякую, дуже красива страва. Дякую вам дуже, Валя, дякую. Дякую. Як ви почуваєтесь? Бачу, що хвилюєтесь. Майстер-шеф – це моя мрія. Я неймовірно щаслива. Це не сльози суму, це сльози щастя.
бо я... Це для мене досягнення, що мою страву пробує Володимир Ярославський, Ектор, Оля Мартиновська. Це круто. Я буду вашим заспокійливим. Насичений смак вашої гьодзе такий, ніби їх приготували десь в Азії. Від мене так. Клас. Я дуже рада. Страва смачна. Дякую. Як на мене, так, є декілька моментів, але це те, що можна вже виправити. Від мене так. Дякую. Однозначно, так. Смачно, так. Дякую. Ваша маленька мрія здійснилася. Ви маєте 3 так. Ура! Я вам дуже вдячна. Сподіваюсь, ви продовжите смачно нас здивувати. Я зроблю все можливе, щоб ви ні на хвилинку не засумнівалися в тому, що сьогодні дали мені цей білий фартух. Дякую вам. Дякуємо вам. Це була моя мрія, до якої я дуже довго йшла. Я неймовірно щаслива, що вона здійснилась. Червона калина похилилася. О, чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо. Мене звати Анастасія, мені 29 років. Добрий день. Добрий день. Вау! Ви така вродлива! Thank you so much. Merci beaucoup. Коноскамо, ну, де ви були дотепер? Я була заміжня, а зараз я розвелась. Розлучилися? Чому? Не встигли зрозуміти один одного. Просто ми дуже швидко почали жити разом. Ми почали жити на третій день. А на другий місяць він мені зробив пропозицію. Він хотів швидше одружитися, щоб я вже народжувала дітей. А я злякалася, я говорю, почекай, давай трішки якось, ну, поспілкуємося. Яке в тебе бачення та таке інше. Ми трішки різні. В мене інший погляд на сім'ю, як повинен вести себе чоловік, якою повинна бути дружина. Коли була в стосунках, я поринулась повністю, абсолютно з ног до голови і забула трішки про себе. Це була моя, можливо, помилка. І я за нього могла абсолютно там вбити. В нього проблеми по роботі, я допоможу. В нього там щось наладиться, і я все зроблю. А він так, ну, типа, у нас ті проблеми, нічого страшного. Він більш такий нейтральний, спокійний. Не вистачало мені, можливо, там якогось там. І потім я вирішила, що нічого не відбувається, і, напевно, я не хочу його утруждати цими відносинами. І себе також. І тому я вирішила піти. І він мені за 2 тижні до сказав сам, що приймай рішення ти. Тобто він відмовився приймати рішення, і я прийняла рішення. Поїхала до Одеси, відпочила 2 місяці, повернулася потім у Київ вже на Новий рік. І вже почала нове життя. Я 2 місяці знаходилась в траурі і думала, що все, мені жопа. І як взагалі відреагують моя сім'я на те, що в мене розлучення. Тобто мені було дуже страшно взагалі це казати там людям. Тобто у нас була дуже там красива свадьба, все таке, типа любов, а тут така жопа. Через 8 місяців, типа кукусики, приїхали. А зараз, після пережитого досвіду, якого чоловіка ви хотіли бачити поряд з собою? В мене великі яйця, ще більше, ніж несе курка. Такі сталеві. Мені потрібно їх взяти і покласти так на полочку, і така ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ага. Я хочу бути дівчиною, слабою хочу бути дівчиною. Мені потрібен сильний чоловік. Мені потрібен чоловік, який буде піклуватися про мене, тому що про себе я взагалі не думаю.
Він повинен бути розумний, тому що якщо він буде тупий, мені з тупим буде, ну, скучно, нічим розмовляти буде. Ну, і він повинен навчати чомусь наших дітей. Якщо він тупий, чому він їх навчить? Нічому. У мене діти будуть ходити по струнки смірно. І будуть мати багато професій, будуть навчатися, читати. Я з 2,5 років почала вивчати англійську мову. Тобто я росла у строгій сім'ї. Wow. Моя мама – Сталін в юбці. У дитинстві мені сказали, що йдеш або на міжнародну економіку, або МВД, або стоматолог. Ну, тобто в мене дуже строга сім'я, інтелігентна. Це я одна в татуїровках та з розлученням. Тож, ким ви врешті стали? В мене декілька освіт. Міжнародна економіка та право. Я юрист. Працювала на госслужбах помічником народного депутата. Остання моя робота – це КМДА, департамент IT. А потім вийшла заміж. Добре. Тільки поки що не можу зрозуміти, навіщо вам мастер-шеф? Ви взагалі знаєте, яка це енергозатратна робота? Так дуже круто. Ну, мені це необхідно зараз, мені здається. У мене дуже багато енергії, мені необхідно її кудись дівати. А я люблю допомагати людям, люблю готувати, я творча така особистість. По-друге, можливо, собі доказати, що я можу і що я дійсно вмію. Тому що я хочу показати, що у нас справжні українські жінки. Вони можуть бути і красивими, і смачно готувати, ще й розважати тут трішки. Вони можуть усе. Що ж, побачимо. Будь ласка, скажіть, що ви приготували? Це перці. Вони називаються пристрасні капі. Я вирішила зробити таку невеличку закуску. Там гриби жарені, там горіхи. У мене бабуся, вона єврейка. Вона завжди до кожної страви додавала яблука зелене. Терла на тьорку. І ми готуємо вдома завжди борщ з яблуками. І я вирішила до цієї страви також натерти яблука. Так, відчуваю. Ви сучасна жінка, це впадає в око. І насправді соус або сальсу так вже не подають. Це більше з 90-х. І якщо ви цікавитесь кулінарією, важливо слідкувати за трендами. Та й розмарин краще так не використовувати. Що ж, маю певні сумніви щодо вашої страви. Підкачала. Дуже дякую. Угу. І вам дякую. Я дивлюся на страву і така думаю, блін, нагадує ялинку новорічну. Тому що це ці гілки розмаріну, вони як ялинки, цей перець як ялункова іграшка, думаю, щось не те, Настя, щось не те. Ну, я впевнена, я спробувала на смак, мені було дуже смачно. Я нещодавно з кимось розмовляла на роботі, про бойфренда показувала, і одна колега каже, ну, ти ж його зжереш дуже швидко. Бон апетит. Мені здається, що саме це ви зробили із своїм колишнім чоловіком. Можливо, було дуже смачно. Добре, я хочу справу спочатку скуштувати. Мені не дуже подобається, як це виглядає. Мені так, насправді, трішки. Видно, що хвилювалися, є якась неохайність. По смакам і текстуркам непогано. Готувати смачно – це так, але потрібно ще й робити гарну презентацію. Їжа повинна виглядати смачно, щоб її захотілося з'їсти. А в мене було непонятно. Моє головне питання. Угу. Ви прийшли перемагати так. Чи перемагати. Просто себе показати? Ні, перемагати. Я сама по собі лідер. Number one. Це в мене з дитинства. Це смачно. Угу. Але мені трохи заважає оцей сухий чесник. І пошукайте презентацію, бо смак у вас є, і це цікаво. Угу, дякую. Йому теж не сильно сподобалась моя презентація. Можливо, із-за презентації мене не візьмуть, тому що, ще раз, це висока кухня. Переді мною стоять круті шефи, які вже пройшли багато всяких страв,
кухонь. Вам треба попрацювати над презентаціями. Бо такі смачні страви заслуговують на вишуканішу подачу. За смаки я кажу вам так. Дякую. Мені сподобалась ваша страва. Це смачно, незвично. Головне, що доведено до смаку. І ви подобаєтесь, як взагалі особистість. Сильна, незалежна, красива, енергійна. В мене тільки так. Дякую. Робота на кухні насправді це тяжко. Але ніяких, знаєш, упереджень, що красивим дівчатам робити на кухні, у мене особисто немає, тому що красиві дівчата смачно готують, вони сильні, круті, вони мають бути з нами, можна, так? Дякую. Дякую. Це дякую. Для вас і в мене також. Можна так. Вас обійму? Можна. Дякую. А всіх можна обійняти чи одну тільки? Ну, ви обережно, тому що хлопців обіймете, вони там прилипнуть. Дякую. Буду зараз розщіпляти. Дякую. Дякую вам. Дякую, що повірили в мене. Я не підведу. Я офігіла, коли вже мені все ж таки дали цей фартух, я така, та ладно. Що мені з ним робити? Можна надягнути і йти. Якщо дозволити, я можу допомогти. Давайте, так. Ектор, як вам пасує вдягати білі? Окей. Дуже вам дякую. Вам дуже личить. Да, все, дякую, до побачення. Дякую. До побачення. Я, якщо щось починаю, мені потрібно йти до кінця і мені потрібно бути першим. Вперед, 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 на позитиві і погнали. Всім привіт, мене звати Данік, я тік-ток-блогер. Мені здається, що моє призначення в цьому світі – смішити людей. Мене сьогодні підтримує людина, яка була у минулому сезоні, яка перемогла, по моїй думці, цей проект. От, Ольга Кролик. Коли б з нею познайомились, я написав, типу, дай інтерв'ю. Вона мені відповіла, так, давай, звичайно. Ми зідзвонилися, знаєш, з перших секунд, ну, таке спілкування, начебто, знаєш, ми вчора хрестили дітей. Потім ми через 2 дні зустрілися, ця прекрасна жінка подарувала мені паляницю. Ну, типу. Добрий день. Можна спочатку подарую Олі квіти? Тому я вже подумав, що мені. Вибачте, у вас дуже файні вуса, але то волі. Дуже вам вдячна, спасибі. Сидіти ви як артистка молода. Так. Мене звати Данило, мені 22 роки, я блогер. Лайфстайл-контент більше приносить грошей. В інстаграмі 57 тисяч, в тіктоці 630 тисяч. Що ви принесли? Це філе качки з ерінгами та спаржею. І соус на основі вина, луку, шалоту, апельсинового сіку. Яка технологія соусу використана тут? Як соус? Ну, опишіть, як він має виглядати. Красиво. Дивіться, він розшарований, неоднорідний, з вкрапленнями перцю. Його кількість взагалі тут я не назбираю, навіть з соком качки столову ложку. Я бачу, що у вас качка просто всередині сира. Вона жива абсолютно у вас. Для качці це не годиться. Тут просто така зверху шкірочка, яка дуже плотна. У спаржі не вистачає солі. Нехай ще колеги подивляться. Добре, дякую.
дивись, я скажу так, я бачив гірше сьогодні. Але я вважаю, що моя страва має пройти. А готувати ви, виходить, вчитесь також на тіктоках та інстаграмі? В інстаграмі, так. Да. За ким із кулінарних блогерів слідкуєте? Більше за такими звичайними, ті, які самоучки. А можливо, треба за професійними шефами слідкувати і в них вчитися. З качкою треба делікатно-делікатно. Це вам не швидко зняти сторіку. Дякую. Ух. Ви читаєте кулінарну літературу? Книг нема. Але ж у книгах безцінна інформація. Добре, учтуся. Хоча, якщо ми візьмемо, кухарів, які готують зараз, не всі такі, як Оля Кролик, які вчаться на книжках. Це дуже класно. Але, я не люблю читати. Що я можу з собою зробити? Мені більше подобається відеоформат. Вашу страву складно оцінювати, адже тут багато помилок. Знаєте, кулінаром треба бути, а не грати цю роль. Дякую. Добре, дякую. Мені актор не сподобався. Мені здалося, що людина, дуже якась вигорівша, якась непонятна. А давайте покличемо Олю. Давайте. Оля. Добрий день. Оля. О, які люди. Оля, ти була тренером? Ні, я була консультантом. Олечка, ну треба було про смажки качки обов'язково. А соуси? Ви ж це робили, ви качку там смажили, я не знаю, через конкурс. Так, є таке. Ми тарілку оцінюємо, страву оцінюємо. Та ви не використали цей шанс. Олічка, і скільки у вас книг? З собою? Вдома. Ой, я не знаю, дуже багато, я навіть не можу порахувати. І у Даніл? Дайте йому одно, Олічка. Будь ласка. Задоволення. Будь ласка. Задоволення. Даніл. Данило. А сер... Ваші кулінарні тік-ток-знання не допомогли вам сьогодні. Можливо, якщо ви будете глибше занурюватись в інформацію, то зможете претендувати на участь у мастер-шеф. Так, звичайно. Наразі я кажу вам – ні. Я так рада всіх була збачити. Сало, до побачення. До наступних зустрічей. Все нормально. Серйозно? Все добре, так. Нормально. Все добре. Я прийшов, провів класний час. Приготував страву, почув конструктив. Не від всіх, але почув. Прикольно. Я вдячний цьому досвіду. Зробив типу фотки в інсту. Прикро, що люди хочуть здаватися, а не бути. А нам потрібні справжні. Десять хвилин пройшло, да? Все, в принципі, почти готове. Треба вже. Соус трошки не вийшов. Ні, я не буду додавати. Буде без соусу. Це буде хаотично, дуже смачний і ефектний, особливо при подачі десерт. Так, чим ці крильця мають вразити нас? Я сподіваюся, влучне поєднання інгредієнтів. І все. І ви посмажили їх у фритюрі. І все. І скільки часу зайняло це? Хвилин 12. А увесь інший час, що ви робили? Та тут теж питання. Я стою і думаю, що мені робити весь цей час. Це нібито тарт-флейм.
полум'я, але вогонь не має особливої форми. Меренга мала загорітися, чи це непередбачувано? Не настільки. Я приготувала сьомгу на пюре із авокадо і спаржа. А де ви купували цю рибу? А що не так? Вода зіпсована. Ось, понюхайте. Відчуваєте запах? Я зрозуміла, але це ж не із-за мене. Мені здається, я таку рибу купила. Я буду руками, з вашого дозволу, правильно? Я так і роблю. Уявім, що ми вдома. Не замало такої страви для кастингу? Я думав, що пиво вам взяти. Ми ж на роботі стараємось але не вживати. Да. Тут в мене йде шоколадна пісочна основа. Середина – це конфі, полуниця з соусом шираче та рибним соусом. Багатьом не подобається рибний соус. І ви змушуєте їх їсти, те, що їм не подобається, так? Так. Колеги, основний інгредієнт страви зіпсований. На жаль, у цій страві немає що куштувати. Ми вимушені з вами попрощатись. Я б, на жаль, сьогодні не стала вашим споживачем, покупцем цього десерту. Від мене ні. Ваша страва аж занадто проста. Від мене ні. Дякую. Дякую. До побачення. До побачення. Та не надо. Я завжди кажу, що професія кухаря – це величезна відповідальність. А тут ми побачили приклад безвідповідального підходу. Сподіваюсь, наступні учасники поставляться серйозніше до кастингу. Я дуже нервувала, дуже. Я 5 ночей напередодні майстер-шефу не спала. Я відчувала ці нерви. Я не знаю чому, просто нервувала. Доброго дня. Доброго дня. Перший підійшов Ектор. Мене звати Ірина. Мені 41 рік, все своє життя посвятила балету, я провідна солістка. Років, як я танцюю на харківській сцені. Прима Валерина. О, а як все почалося? Чому ви вирішили стати балериною? Я пішла в звичайну школу в 7 років, але паралельний клас був балетний. І я, коли бачила балерин в пачках, це така краса, я спитала мама, хто це? Мама сказала, що це балетний клас, вони ходять в балетну школу, до речі, ось під домом балетна школа. Боже, це була моя мрія. Мрія одягнути пачку. Я сказала, я теж хочу. Вона мене привела до балету. Я справді була дуже щаслива, але я ніколи не танцювала. Але коли я прийшла до першого класу, там всі дівчата та хлопці вчились з 4 років, тобто вже 3 роки. І коли педагог казав «полька», «галоп», «підскоки», всі вже знали ці команди, а я ні, я взагалі дивилася, що взагалі це таке. І просто перші 2 роки мою маму стабільно визивали до завуча і казали, будь ласка, заберіть свого бездарну дитину, що вона тут робить, вона ж взагалі нічого не вміє. І мама мені вдома казала, може ми кинемо, не твоє це. Я завжди плакала, тренувалася, щось пробувала біля дзеркала, але в мене довго не виходило. Дуже, дуже сильний повинен бути характер. Просто не відступати.
йти до вдома плакати, оставляти, залишати все це вдома, всі ці сльози, і йти знову в театр як переможець і знову працювати, працювати і працювати. Мені не давали, можливо, якщо б мені дали пачку через 2-3 роки, ага, я б задовольнилася і сказала: все, моя мрія здійснилася. Але мені дуже довго не давали цю пачку. Ууа! Мені дали вперше пачку майже на випускному класі. В 9 класі я вже, ого, була. Я нарешті вийшла в цій пачці. Я вважаю, що моя доля, моя кар'єра склалася просто надзвичайним образом. Тому що я станцювала, мені здається, всі провідні партії, все, про що я мріяла, все, що може бути у класичному балеті, я все станцювала. Що сталося з вашою роботою, коли почалась війна? Мій чоловік – це мій партнер. Ми так все життя, ну, не все, пів життя ми танцюємо, він принц, я принцеса. У нас така балетна родина. І на той час, як почалося все, ми разом були у Франції, але 14 лютого я повернулася, тому що в мене 25 лютого повинен був бути «Ромео Джульєта» спектакль. А ви Джульєта? Но. Коли мені чоловік зателефонував і сказав: за день склади речі, тому що в Європі все по-іншому, щось почнеться. Я вийшла на вулицю, думаю, ну як? Я зайшла в театр, ось висять мої костюми, ось тут все. Це навіть перше місце, куди я приїхала, коли вже почалась війна. Я поїхала за своїми пуантами, я стояла у своїй гримерці, в котрій я була, ну, 20 років, і плакала. І в мене було відчуття, що я востаннє оце все бачу. От востаннє я тут стою. Я взяла свої пуанти і все, і я пішла. Наразі я зі всією родиною проживаю в Німеччині. А чому «Мастер-шеф»? Що змусило вас подолати такий довгий шлях, щоб приїхати до нас? Насправді, я за всіма вами наблюдаю вже з першого сезону. Саме «Мастер-шеф» подарував мені це натхнення і любов до кулінарії. Для мене це таке саме мистецтво, яким я займаюсь. Це як пристрасть танцювати, так і в мене пристрасть готувати. Кожного вечора, коли всі засинають, і я як привід чи Дракула, вночі я дивлюсь «Мастер-шеф» і я готую. Це як медитація. Я можу дві ночі не спати, просто готувати, потім відсипаюся дві ночі. Але мене це захоплює. Тобто ви дивитесь нас 13 років і весь цей час не наважувались прийти? Ну чому ж не приходила? Приходила. Це насправді також дуже довгий шлях. І це вже моя третя спроба, але це вперше, коли я потрапила на відеокастинг. Що ж, давайте подивимось, що ви нам принесли. Шу. Шу – це дуже-дуже легенькі, маленькі тістечка. Вони мені нагадують, асоціюються, скоріш, з балетом. Я скуштував ваше шу. Воно маленьке, вишукане. Я з'їв усе тістечко. Думаю, це хороший знак. Дякую. Просто хочеться кричати. Я дуже щаслива, що він з'їв цей десерт і все пройшло добре. Потім до мене підійшла Оля. Щодо вашого шу, за 45 хвилин мені подобається результат самого тістечка. Кроклін вдалий, шу гарно пропечене, заверне тісто. Презентація охайна і дуже відображає вас насправді, цю делікатність, тонкість. І кольорова гама також, цей моночервоний, він дуже привабливий, апетитний. Дякую. Дякую, я вам дуже дякую. Це, ну, якось мене підбадьорило. Тут у вас Філадельфія? Так, і трішечки масла. Володимир взагалі, як всі кажуть, дуже суворий суддя.
І дійсно, він підійшов, він не посміхався, і він мовчки просто почав куштувати десерт. Мені було дуже страшно, думаю, Боже, ну все. Ви приготували гарну, якісну страву. За ваші ніжні шу, я кажу вам так. Дякую. Дуже дякую. Боже, Ектор мені сказав так. Один плюсик є. Одразу видно, що ви той самий спортсмен, який постійно хоче кращих результатів. Ваше шу прекрасне, ви чудово. Від мене так. Дякую вам. Дуже дякую. І все, в мене ж радість, тому що в мене два так. Два так, це значить, що я по-любому отримаю білий фартух. Але коли почав говорити Володимир... Я вам не буду давати цей фартух. Я була насторожена, я все одно, я бачила, що він їсть, але знаєте, іноді, коли їдять, ти розумієш, може, щось все ж не так. Чесно, таке вдається не часто навіть професійним кулінарам, аби їхній десерт з моїм-то багаторічним досвідом подарував мені стільки нових смакових відкриттів. В нас цього сезону є золотий фартух, який є пропуском у двадцятку. Я неймовірно щасливий, що можу це зробити і можу вручити вам його. Не може бути, не може бути. Я вас вітаю, дуже-дуже вітаю. Можна я вас всіх обійму? Звісно. Будь ласка, будь ласка. Та ви знали, як я хвилювалася, я 5 ночів не спала, взагалі. Дякую вам дуже. Це нерви. Здоров'я. Я навіть так не нервувала, коли в мене прем'єра. Дякую вам. Дякую вам велике, я дуже вдячна. До зустрічі, скоро побачимось, готуйтесь і висипайтесь. Дякую вам. Клас. Мрії збуваються. Я розумію, що зараз я починаю готуватися ще сильніше. Так, це золотий, це значить, що я в 20-ті, вже в 20-ті! Володимир, ну ви загадка, звісно, людина. А от чи знайдеться хтось гідний, щоб отримати золотий фартух від Олі? Побачимо. А ви побачили, скільки людей відчувають, що саме в Україні вони вільні. І що це саме їх місце. І хай дома буде скоріше перемога. З Днем Незалежності. З Днем Незалежності. З Днем Незалежності. Мене звати Олександр, я сам родом з міста Кагарлик, але зараз проживаю вже 6 років плюс-мінус в Києві. Я тут не вперше. Ці стіни, цей стілець, він мені вже трішки рідненький. Недовго я на ньому просидів. Це історія другого шансу. В 20-ку в 2018 році я не увійшов. Розрізає і показує це сире дно цих валаванів. І тут починається 7 кругів ада. Ваше тісто сире. Тому ми змушені з вами попрощатися. Але я буду старатися, аби вже цього разу та подольше посидіти на цьому стільчику. А вранці продаю косметику для майстрів б'юті-індустрії, а ввечері продаю себе і свою команду, яка знімає кліпи для українського артистів українського шоу-бізнесу. В чому полягає моя робота – це організувати, взяти гроші, порахувати, собі забрати і віддати. Між цим ще встигаю готувати і рахую, що в мене це навіть непогано виходить.
дуже нервово. Я не знав, як вони відреагують на моє повернення. Олександре, а я пам'ятаю вас. Розкажіть, що змінилося за цей час? Ви подорослішали? Можливо, одружилися? Намагався бути максимально щирим. Є кохана людина, я в стосунках вже 3.5 роки. Ага, окей. От, ми живемо разом з першого дня. Ага. А як тільки познайомились, ми познайомились в одній із соціальних мереж. Я відповів смс-повідомленням на його фото, там, де він з сім'єю, передноворічна фотосесія. Я нетрадиційної орієнтації, і в мене свій світогляд на кохання, на моє особисте життя. Я хочу манік, я роблю манік. Я перестав стидатися свого вибору життєвого вже, мабуть, 4 роки так точно, може навіть трошки більше. Я мав стосунки з відомою людиною, блогером, які мені принесли ось цю, так сказати, я не планував, можливо, на той момент сказати ось так от на великий загал, але він це зробив за мене. Один вечір я проснувся і побачив, що на його сторінці він вистав пост без мого дозволу. Там, де ми обіймаємось, я лежу, він без верхнього одягу, от, і все. У мене телефон зірвався, звісно. Просто живу зараз і не ховаюся ні від кого, і не боюся нікого. І роблю те, що мені подобається. Я радію за вас. Кожен має право жити, як хоче. Чому ви прийшли на мастер-шеф? Це моя мрія з дитинства, яка тягнеться ще, мабуть, з 5 років. Я дуже люблю приймати гостей, дуже люблю родину моєї другої половинки. Я завжди там готую столи, там до мене друзі там, то з Ізраїлю приїжджають. Я там стараюся виготовлювати і рибку, і м'ясо, і закусочки, і салатики. І все, щоб було дуже смачно, я такий дуже гостєприємний. В цьому плані я можу встати вранці, стати до плити, до вечора наготовитися, а потім чарку випити і пока. Окей. Презентуйте страву. Сьогодні я приготував вам медальйон. Це вирізка свиняча в беконі зі спаржею та грибним соусом. Він починає куштувати мою страву. І так дивлюсь, нормально, козак відрізає. Медальйончика так відрізав. І спаржу. Мені подобається, як ви посмажили м'ясо. Воно соковите і ніжне. Проте інші компоненти в страві викликають питання. Дякую. Стою і розумію, що, ну, якщо Ектор так сказав, то все. Типу, основні судді, скоріш за все, мене не підтримають. Медальйон дуже смачний, соковитий. Дякую. Гарно приготована спаржа, класний медальйон. І що це за кубиком тушкована цибулька, залита вершками? Щоб сметанки поклали з часничком, знаєте? Ну, де ля соус? Це ж вершина. Треба було все-таки готувати якийсь ягідний. Який ще ягідний? Тим паче до свинини. Зачем я ляпнув за той ягідний соус? Що взагалі в принципі туди не в'яжеться? Ну, вона мені сказала циц, а хто сказав мовчи? І я на секундочку замовк і більше не продовжував. Я знаю багато аматорів, і вони вміють готувати дуже смачно, бо вони занурюються в деталі. Дякую. О, Володимир, то взагалі він розніс мене у пух і прах.
Я хотів би від вас більшого. Адже ви вже були на мастер-шеф. Але загалом ваше м'ясо смачне, а страва заслуговує на так. Проте надалі намагайтесь бути на голову вище за інших, бо у вас вже є досвід на мастер-шеф. Дякую. Грибне рагу з вершками. А я не побачив, що ви горите кулінарію. Від мене ні. Дякую. Як на мене, Володимир, ви і зараз в даному випадку оцінюєте вже страви учасників так, ніби це професіонали, які мають бути такими скрупульозними і занурюватись в деталі. В аматорах в них дуже все просто. Або вміє смачненько зробити, смачненько, або не вміє. У вас, я бачу такий потенціал, з вами хочеться ділитися. Я обов'язково би з задоволенням хотіла б з вами поділитися кількома рецептами кльових французьких соусів. Від мене так. Дякую. Дуже вам дякую. Дуже дякую вам. Говорять, що другий шанс не всім дають, але сьогодні для мене ця фортуна посміхнулася, тому сьогодні я дуже вдячний мастер-шефу за другий шанс на цьому проєкті. Боже. Доброго дня. Вітаю. Вітаємо. Мене звати Ектор. Мене звати Даша. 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 Окей. Хто ви, звідки і що вас привело на проєкт? Я переїхала з Вінниці до Києва рік тому. Ви не запитували, ким я працюю? Вибачте. Ні-ні, звісно, розкажіть, ким ви працюєте. Все життя я працюю в банку. Зараз я працюю персональним преміальним банкіром. Я працювала взагалі з другого курсу, просто тому що я розуміла, що робота для мене важливіша, ніж навчатися в університеті. І я в 21 рік була заступником керівника відділення в місті Вінниця. Да, я 3 роки працювала. Рік тому я вирішила змінити, тому що мені просто в Вінниці стало тісно. Тобто ті клієнти, з якими я працювала, там юридичні особи, фізичні, вони були одні й ті ж самі. В Києві зараз я працюю з преміальними клієнтами, тобто це можуть бути і бізнесмени, і політики, і просто заможний сегмент. Я задоволена, тому що у них вищі запити, мені це цікавіше. Конект цікавий. Немає монотонності, немає одного і того самого. Просто більші суми, об'єм роботи і задач. Це може бути покупка облігацій, це може бути там, куди кошти вигідніше вкласти, або там, їм потрібен кредит, або страхування. Тобто будь-який спектр, або ж, наприклад, просто от в них є якесь звернення стосовно коштів, я вирішую. А чи буває таке, що вас не сприймають серйозно через вашу яскраву зовнішність? Стереотипність, да. Ой. Серед знайомих, людей, які мене вперше бачать на роботі, в звичайному житті, є ті, хто дивляться візуально зовні, і не сприймають всерйоз, не вірять, що я, можливо, досягла всього сама, там, що я дійсно орієнтуюся те, де я працюю, не готую, там, і просто там насолоджуюсь життям або щось таке. На попередньому місці роботи клієнту дуже тривалий час пояснювала, як потрібно діяти в цій ситуації. Я пояснюю, я не розумію, чому клієнт не йде на контакт. Йому дійсно потрібно було так зробити. Ми спілкувалися 1-2, а потім він каже: «Я тільки зараз переконався, що ви розумієтесь в цьому, я думав, ви тут просто для краси». Я думаю, як інтер'єр, вазон, там, статуя. От таке часто буває. Так само з готовкою. Там в мене були довгі нігті, я їх перед конкурсом зрізала, дуже плакала. У мене прям такі були дуже довгі.
теж всі там, ой, боже, ти, напевно, вдома нічого не робиш, не готуєш, не прибираєш. Ну як це от впливає? Ну як? Можна сидіти без манікюра і нічого не робити. У мене взагалі в голові є образ, як я хочу виглядати, якою я хочу бути людиною і чого я хочу досягти. І це все категорично відрізняється. Моя поведінка, моя робота і моя зовнішність. Зовнішність у мене взагалі, знаєте, лялька брац. Ага. Да. От мені таке подобається. Там довге волосся, великі губи. Да, ідеал такий. Я би ще хотіла зробити собі рінопластику, мамопластику. На обличчі я собі зробила. Мені подобається, що я бачу і так. Дякую. Я спочатку сумнівалась, я думала постійно, ну там от наслідки, що буде, хто що скаже. Потім я думаю, треба робити. Зробила раз, і вона ж затягує. Я думаю, Ольга, як дівчина розуміє, от всі якісь б'юті ці процедури, один раз спробував, хочеться краще, краще, краще. Тому я всім своїм подружкам кажу, будь ласка, якщо я вже буду фріком, кажіть, Даша, ні, не пускайте мене отак от просто. Ну поки вони цього не кажуть. І я роблю. Багато хто вважає, що це якась травма, там може не любов до себе. Ні. Я себе люблю такою, як я є, а коли я щось змінюю, я ще себе більше люблю. От якось в мене так. А коли я нічого не роблю з того, що я хочу зробити, в мене просто таке відчуття, що я щось недороблюю. Ну, от таке є. Ну, в мене бажання покращити себе у всіх планах. А як до цього ставиться ваша кохана людина? Я вся в роботі. От це те, про що я кажу. Немає в мене такого, що я кожу. А як же кохання? Кохання? А ви вірите в кохання? Да. Кохання. Де кохання? Кохання? Де кохання? Ні. Не знаю. Я люблю себе, люблю роботу, люблю те, що я роблю. Мене лякають чоловіки, які на вулиці підходять знайомитися, я думаю, ну маньяк, ну от реально маньяк. А з другого боку, коли в інтернеті знайомиться, я думаю, ну ти в житті там не можеш підійти, ну, коротше, вічно не угодиш. Але я позитивно ставлюсь до уваги, навіть дуже, я би, ну а без уваги, як дівчина може бути без уваги, боже мій. Бену, давайте перейдемо до страви. Що це? Це солоні сирники з сьомгою і крем-сиром. Також гуакамолі. Я взагалі, коли робила цю страву, я дивилась ваш рецепт гуакамолі і дивилась також ваш майстер-клас сирників, з якого я почерпнула моменти. Авокадо, я по вашому рецепту зрозуміла, вам подобається, коли є шматочки. Можливо, просто авокадо, яке я придбала, воно було занадто м'яке, і тому ці шматочки, вони просто ну, не так тримали форму, як я б хотіла. Бачу, що ви відповідально підійшли до гуакамоли і врахували усі нюанси. Вийшло смачно. А от лосось треба було нарізати охайніше. Але сама ідея страви мені дуже подобається. Дякую. Да, дякую. Я зараз, можливо, трохи таке питання болюче поставлю. Глобально ви вважаєте, як під час війни піклуватися про свою зовнішність і не в сенсі там здоров'я, так, догляду, а саме з точки зору змін, поліпшення, так, я кожного разу теж йдучи на процедуру якусь, думаю, так, чи варто ці гроші витратити, чи можливо ж задонатити потрібно, і постійно на вагах, тобто думаю, ні, це моє здоров'я, це моя впевненість в собі. Якщо я буду впевнена, значить я ще більше роботи зроблю, значить я ще більше зароблю, задонач і так далі, і так далі. Як ви формулюєте для себе ці думки? Коли я йду в якийсь заклад, я кидаю донат, і тоді я йду спокійною душею. Ну, таке є. А на мастер-шефі, що вам хочеться? Я хочу просто від вас взяти. Взяти досвід, взяти щось нове. Кредит, можливо. Преміум клієнтів. Ні, я не буду вас трогати. Я вам дякую. Так, і вам дякую. У мене немає до страви якихось там особливих питань. Це смачно. Мені подобається готувати, і я б хотіла заклад, я б хотіла його облаштувати, хотіла б побувати на всіх етапах.
і на готовці, і на організації, і на процесі обслуговування, все просто. І готовка тут, ну, звісно, найважливіший етап. Я скажу так, тому що ваша страва дуже смачна. Дякую. Це дуже смачні, дуже ніжні сирники. А зараз сижу і досі кайфую від приємного, абсолютно точного післясмаку ваших сирників. Солоненького, жирненького, ніжного, свіженького, від гуакамоле. Все, це все грає дуже і дуже правильно. Тому міцне так вам. Боже, дякую вам. І я вам теж кажу так. Дякую. Дякую. І ще й, крім так, і ще й фартушок вам посилатиме до цієї дякую. Чорної сукеньки короткої. Будь ласка. Я прожила всі емоції. Я зараз, вроді би, і спустошена емоційно, але дуже приємне чувство. Якби тебе я зробила якесь дуже велике діло. Одягай. Ти прямо хто там? Все, ти вітаю. Все, спасибо. Я взагалі нутриціолог в цій сфері 3 роки. Всі вважають, що харчування здорове – це, типу, несмачно. А це не так. Я веду кулінарний блог і знімаю таку, знаєте, кухню домашню. Я заступник керуючого у ресторані фастфуду, але хотіла познайомитися більше саме з кулінарією, зі стравами, з високою кухнею. Я дуже багато років працюю у туризмі. Я як помічник гіда, моє завдання – це готувати. І хто ходить зі мною в групу, знає, що я готую смачно, готую в горах. Сьогодні я принесла пасту з твердих сортів пшениці, звичайно, тому що тверді сорти краще, ніж вищого гатунку з нутриціологічної сторони. Також з курячими мітболами з рікотою і з томатним соусом. А паста мені подобається, власноруч приготована. Так, це крем-суп із синьої капусти. Тут є корінь селери, синя капуста, цибуля. Можу похвалити вас за те, що використали це зелена олія? Так, я зробила зелену олію, забула сказати. Це в мене пюре бататом, філе окуня. Паралельно я зробила креветки в кисло-солодкому соусі. Я знаю, що зараз думають мої колеги. Ектор все їсть і їсть. Чи залишить він нам бодай щось? Це фісташковий десерт з кремом чіз і з малини. Не розкуштувала просто. Чи залишати будете нам? Угу. Думаю, зараз нападуть. Форель конфі, фенхель робила під картушем разом з пореєм. Гарне філе цитрусових, риба ніжна, гарна. Дякую. Той конкурс з підрахунком калорій відміняється, тому що з нами буде нутриціолог. Дякую. Смачно, красиво, збалансовано. Я вам кажу так. Дякую. Так, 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 велике так. Дякую, дякую, дякую. Я дуже дякую. Дякую вам, до побачення. Колеги, мене так тішить ця тенденція до здорового харчування. А ще більше мене тішить, що учасники так майстерно і красиво готують та подають здорові страви. Да-да-да. Доброго дня, шановні пані судді. Доброго дня. Судді.
Дуже радий вас всіх бачити. Доброго дня. Так, мене звати Оля. Доброго дня, мене звати Владислав, я з міста Кривого Рогу. А ви продовжуєте жити в Кривому Розі? Так, я живу чим в Кривому. Чим займаєтесь зараз там? У нас товарний бізнес, інстаграм-магазин. Ми продаємо шкарпетки, білизну, донатимо на ЗСУ, відправляємо хлопцям прямо напередок, працюємо з усіма волонтерами по Україні. Прийшов я на мастер-шеф, щоб воплотити свою та мрію свого дідуся. Він хотів стати кулінаром, але він був сталеваром. Ну, у нас в місті, ну, по-іншому варив ні. Варив тільки так, не варив, юшку, так. А сталь. Варив тільки сталь, а не їжу. Ну, він все життя проробив на заводі. У нас просто в місті, ну, там, крім заводу, нема нічого іменно, де робити. От він проробив на заводі, і потім він на старості год у себе роздуплився, коротше, що, типу, пора вже, говорить бабушки, а чого ж я, кажу, на кухні не пішов? Він, коротше, на старості год почав готовий їсти. І почав так готовий, ну, краще, ніж бабушка, фактом що. І він завжди казав, типу, Владіко, ну, я хочу, щоб ти мою мрію. Ну, щоб здійснив. Ну, дідуся нема 10 років, і я якось почав увлікатися кулінарією, почав щось вчити, звичайно, щось пробувати готувати. Мені стало дуже цікаво, і я зрозумів, що це моє життя. Я хочу спробувати себе. З пацанами на районі, ну, якщо ми щось десь готуємо, там на рибалки або ще щось, то виходить, всі кажуть, класово взагалі, типу. Якщо все в мене складеться добре в кулінарії, і я попаду в цей світ, то я всього себе віддам, щоб чомусь навчитися і стати великим шеф-кухарем і кулінаром у всьому світі. Великим шеф-кухаром і кулінаром у всьому світі. Амбіції мені ваші точно подобаються. Що за сюрприз? Ну, дивіться, я там, виходить, трішки просто знімаю тіктоки, виходить, ага, і ага. У мене тікток є кулінарний, ну, він такий юморний так, трошки. Так, так. Я просто хотів показати, давай. Якщо з вашого дозволу, пані судді, дозволяємо. Я покажу. Ну, трошки. Ой, маяшки. Роблю так, покидати ножа, зробити. Ну, це, типа, моя така фішка іменно кулінарна, моя чисто. Ага. Ну, поняли. Ось так ось. Я теж так вмію ножа крутити. Трошки не кулінарна фішка, а так. Я вас розумію. Ну, це ж виходить, що. Якщо ви наріжете цибулю Бруноа у повітрі, то це буде дійсно круто. Я вас зрозумів. Я думаю, все з досвідом все буде. Я її отак от поріжу, і вона ще отак на тарілочку отак упаде отак ровненько. Там на пательню одразу, щоб смажилась. Так. Всі оці пальчики шаловливі, вони, коротше, всі перерізані. Презентуйте, будь ласка. Так, виходить, сталося, що в мене фірмова страва пюре. От, я вичитав, що є такий рецепт Жоеля Робішона, пюре Робішона, і хотів максимально його приблизити до оригіналу. Але в мене максимально не вийшло, тому що під час приготування були деякі нюанси з картоплею. Не було жовтої сорта картоплі. І я попитався зробити максимум оригінальне ніжне пюре. А хто такий Жозель Робішон? Жозель Робішон, ну, це, виходить, французький шеф-кухар, у якого дуже багато зірок Мішлен, 28 або 32, або 25. Різні істочники по-різному кажуть, ну, по-різному кажуть. Я так і точно не можу зараз сказати, скільки. Я знаю, що дуже багато, і це зайшло у книгу рекорду Гіннеса. І лосось повинен бути дуже ніжним, дуже приємним. Під соус тартар. Це мій соус. Я його сам зліпив, грубо кажучи, з усіх соусів. Ну, мені подобається під рибу. Соус під м'ясо. Тартар ви придумали? Може, і майонез також? Ні, майонез то Ярославському належить. А у нас з Володимиром Ярославським день різниця у день народження. Він теж тілець, як я. У мене 21 квітня, а у вас 22. Він теж, як я, да? Можливо, я трошки квітня. Раніше народився. Ви самі прийшли до нас? Так. А дівчина у вас є? Ну, як сказати? Є. Так, як є, скажіть. Ну, навіть, мабуть, у молодого хлопця дівчина завжди є, а жінки в мене нема. Ага. Просто ви так насолили гарно пюре. Насолили гарно пюре. Це бляха-муха сіль. Угу. Ай, капець. Але... Лосось посмажений дійсно круто.
Надзвичайно хрумка скоринка, всередині він такий, як ви обіцяли. Ніжний, приємний. Подача відцентрована, все охайно. Єдине, що цей або соусничок має бути якийсь більш стилізований під тарілку і страву, так? Або там невеличку можна було кнельку покласти саме десь на рибку чи біля рибки, так, да? Кнельку не вийде, мабуть, бо він трошки підтікатиме. А риба ж була гаряча, коли ви закінчували готувати. Я вам дякую. Чому соус такий рідкий? Ну, я вважаю, що він ще не загустився. Ні, він не дуже рідкий. Коли ви майонез робили, яка пропорція? Я, на жаль, майонез не додавав сюди. А з чого це? Там сметана. Сметана, гірчиця, олівкова олія, так, каперси, огірки, корнішони. Так це тоді трошки не тартар. Це ваша варіація сметанного соусу. У мене є сумніви щодо вашої страви. Їх замало, щоб я сказав вам ні, але достатньо, щоб не сказати вам так. Тому я пропоную додаткове випробування. Що скажете? Я спробую. Я розпереживався дуже сильно. Ви сказали, що любите ножі і намагались нас вразити. Але вражати треба кулінарно. Тому перед вами 5 різних продуктів, а тут, відповідно, 5 різних ножів. Вам треба підібрати відповідний ніж до кожного продукту. Ой, чесно кажу, я дуже переживав. Я дуже боявся іменно затупить. Я взагалі не люблю тупить. Ну, це бувають такі моменти, коли в натурі тупиш. І тупиш, і конкретно іменно. Це економка, ну так просто народі кажучи, це ми в основному чистимо її овочі там. Я вважаю, що це повинно бути тут. Okay. Це ми витягуємо серцевину з яблука. Я вважаю, я подивився, що тут є ніж. Можна отак от його мілко соломочка різати. Я вважаю, що це ніж, щоб цедру лимона. Зрізати. Окей, кулоки розі. Уже як наша логічна цепочка вже, в принципі, ну, вистроєна, цей прибор для цього. Отак що? Саме так. Ви все правильно назвали. Вам є куди рости, є чому навчатися. І головне, що мені так здається, що вам хочеться цьому навчатися. І щось таки з вас може вийти. Від мене сьогодні так. Дякую. Ви бачите свої помилки? Я бачу. І ще багато чому вчитися. І треба занурюватись у деталі. Це важливо. Від мене ні. Дякую. Ви намагаєтесь здаватись крутим, але при цьому видно, що ви готові вчитися. Ви показали своє знання ножів, а не просто дешеві трюки. Адже найкращі фокуси на цій кухні – це гідні страви. Ваш дідусь хотів, щоб ви стали кулінаром, а не фокусником. Тож не підведіть його. Я кажу вам так. Спасибо. Дякую. І цей фартух ваш. А є та суеланта. Дякую. Дякую. Спасибо. Я зробив висновок. Я буду працювати. Я не хочу нікого подвести. Мені дали, так сказати, шанс. Я должен їм скористуватись.
капец. Мене звати Завадська Анастасія. В мене є невеличке кафе, але я відчуваю, що мені не вистачає такої, знаєте, хорошої кухні, тому ми вирішили, або я пішла на цей проєкт, щоб я навчилася готувати краще, ніж я зараз вмію. Ми з Артемом познайомились після початку повномасштабного вторгнення. Ми так здружились, і після того ми завжди ось, ну, друг друга поряд. Біцуху швидко вона показала. Давай, ще раз. Молодець. Чесно, Артем мене надихнув піти на проєкт, тому що він виріс дуже емоційно і в навичках, і це дуже круто, це дуже круто, це дуже цінно, і це, ну, не всюди можна отримати. А покажіть свої руки ближче. Мені дуже цікаво. Як ви готуєтесь такими довгими нігтями? Дивіться, нарізка або ще щось. Я кіфтиками отак вчепилась в цибулю тут. І ось так от, ну, тобто ніж проходив ось тут. Мені з цими нігтями зручніше, ніж деяким з їхніми руками. Настя, де донде? Чому ви прийшли на проєкт? Завжди працювала, ще з 18 років. Закінчила школу, хотіла навчатися, грошей нема, батько п'є. Моя тітка мені допомогла, щоб мене взяли офіціанткою. Тут приходять дівчата, які зі мною вчилися, і я повинна за ними там, ну, прибирати. Мені було складно, чесно. Мені було складно, я не хотіла такого життя, чесно. Ось, тому я намагалася усіма способами перейти на будь-яку іншу посаду, вище, краще. З 20 років я стала керуючою закладів. Я була керуючою, я звільнилась. Ага. І моя команда, там декілька співробітників, ми зібрали кошти невеликі. Ми відкрили малесенький барчик у Києві зараз. Так, і він працює, у нас там, ну, коктейльчики таке, все цікаве. Wow. Вони подаються там солодкою ватою, пишною. Там їстівні такі картинки маленькі. Ось, там з смішними якимись котиками. Тобто, ось така історія. І я завжди за те, що їжа має бути не лише смачною, вона має бути дуже гарною. Якщо вона гарна, то вона їсться краще. Ага. Ви пройшли такий складний шлях. Ваша родина, мабуть, дуже пишається цими досягненнями. Якщо казати про родину, ми, на жаль, мало спілкуємося. У мене батько з дитинства пив багато, і мені не вистачало батьківського піклування. Ось. Мати багато чого для мене робила, вона віддавала все, що в неї було. А зараз ми ще спілкуємося, але там навіть коли ми бачимось, от ось я там приїжджаю у Кременчуг, ну, мене там немає такого, що ми там можемо за столом посидіти, поспілкуватися. Я завжди намагаюся там чогось досягти, але поділитися, ну, у мене є тільки мої друзі. От з ними я можу поділитися. Ви дуже сильна. Бажаю, щоб стосунки в родині налагодилися і спільних щасливих моментів було якомога більше. А тепер презентуйте страву. Я готувала для вас гребінці, обжарювала з чесноком та розмарином. Це пюре ще з цвітної капусти та бурякового фрешу, аби додати кольору рожевого. Ось, гриби ерінги і ще є чеснокове масло. На перший погляд страва має креативний вигляд. Мені подобається кремова консистенція пюре, також золотиста скоринка гребінців. Смаки у страві насичені, проте над їхнім поєднанням потрібно було більше попрацювати. Дякую. Дякую вам. Я оце сиджу і думаю, Анастасія така юна, така тендітна, і вже вона відкрила свій заклад, керує власним закладом. Як це бути такою молодою, такою сміливою? Знаєте, я, типу, краще спробувати, краще зробити, аніж потім жалкувати. Зараз, на даному етапі, я можу сказати кожному, неважливо, скільки тобі років, чим ти займаєшся. Якщо в тебе є мета, роби все. Крапельки соусу – це що?
Це майонез, але він з великим додаванням лимону та чеснока. Щоб... Дякую. Дякую вам велике. Я б до гримця часник, а особливо сирий часник в майонезі не використовував взагалі. Угу. Він повністю накриває все взагалі, що у вас є на тарілці. Дякую. Дякую вам. Гарнір, соус, спеції – це як пісня, в яку, знаєте, напихали всі музичні жанри, які знали. Інколи стається диво, і це спрацьовує. Але не цього разу. Якщо продовжувати музичну термінологію, на тарілці – какафонія. Від мене – ні. У вашій страві є класичні помилки, яких припускаються аматори. Проте загалом у вас вийшла хороша страва. Я кажу вам так. Дякую вам велике, дякую. Ви вже плачете? Трішки є. Потрібна підтримка? Можна? А давайте позвіть Артема. Артем. Легке приготування, зручне прибирання. Торговельна марка Фрекенбок. У твоїх руках турбота. Добрий день! Вітаємо! Вітаємо! Раді бачити. Я вас теж. Погладшав трохи. Подкачався, я би так сказав. Добре. А страву бачили? Бачив, да. Я думаю, за ідею можна поставити 3. Я ж не куштував, тому я не можу сказати, як по смакам. На смак 4. Від мене теж, так? Дуже дякую. Я вас вітаю. Ще треба багато вчитись. Ти що? Був раз вас бачити, все. До побачення теж. Щастиво. Буду робити все, що від мене залежить, аби пройти і ще показати всім. Я обіцяла. Мене звати Ектор. Доброго дня, мене звати Данило. Я засновник громадського волонтерського руху «Хелпер Україна», якому вже 10 років. Команда «Хелпер Україна» – тисячі людей, котрих я об'єдную заради добрих справ. Я отримав почесну відзнаку, вищу відзнаку, яку може отримати гражданський від головнокомандувача Збройних сил України пана Залужного. На той час пана Залужного. Ось найголовніша людина, і я пишаюся, що у нас є такий. Перемога незабаром, так? І я також отримав відзнаку від міністра оборони. Я дуже пишаюсь нашою командою. Я цим дуже-дуже пишаюсь. І разом, ну, 10 років, от 10 років ми робимо добрі справи. Bueno. Чудово. Ми б теж охоче доєдналися до вашої волонтерської ініціативи. Волонтаріал también. Запрошую. Поки що немає потреби, ми не збираємо донати. Ми не робимо цього. Ага. Тобто, ну, приклад, потрібна автівка там хлопцям. Ми можемо там з друзями скинулися там по 2000 доларів, там за десятку купили їм автівку. Потрібні ноутбуки, наприклад. Да? У нас є партнери, компанія, я не знаю, можна казати в голос чи ні, національна там мережа. Я телефоную власнику, говорю: Сергій, потрібно ноутбуки. Okay. Даня, окей, буде ноутбук. І от так, от в різних напрямках. А чому мастер-шеф? Все дуже просто. Ви знаєте, я люблю готувати. І готую постійно. І фастфуд, і як це називається? Ну, пельмені з магазину ми не їмо. Okay. Да? Якщо ми намагаємося готувати, хай це буде хоч якось, ну, по-домашньому.
Презентуйте, будь ласка, свою страву. Це хінкалі. Це національна грузинська страва. Саме сьогодні в адресу підтримки всього грузинського народу вони підтримують Україну. А я сьогодні вирішив підтримати їх. Ви самі робили начинку? Я і начинку, і тісто, я все робив, все, що тут. Ну, перші... А начинка в усіх однакова? Ні, вони, от тут принципово я поклав, ви бачите, тут з перчиком, тут перчик з травкою, а тут з сиром. Розлити юшку з хінкалі – це смертний гріх. Такий сектор не розлив, в нього все вийшло. Щодо смаку, я скажу свою думку пізніше, а от презентація трохи сумна. Дякую. Домовились. Ну, Володимир так уса зробив, так іде, я, чесно кажучи, зразу думаю, зараз буде щось пістонить. Хто вас вчив готувати хінкалі? Вчив мене людина, котра готує в ресторані хінкалі, коли колись мене навчила. І найголовніше для мене було це, скажіть. Ну, це ліпити красиво. Дякую. Так. З ліпкою у вас все вдалося якраз таки гарно. Ну і тісто блискуче, тонесеньке. І Вовин спробує сиром. Хвилювання, ви знаєте, я скажу, коли ти їдеш і отак поряд вибухи, я от сьогодні зрозумів, що я не так хвилююсь, як хвилювався сьогодні на майстер-шеф. Я вдячний вам за вашу волонтерську діяльність і за смачні хінкалі. Вдало підібрані спеції, тоненьке тісто. А от презентації надалі я буду оцінювати суворіше, тому ретельно попрацюйте над цим. Сьогодні я кажу вам так. Дякую, дорогенькі. Дякую. В мене було смачно. Волонтерство – це зараз необхідність. Мені цікаво, щоб ви ділилися своїм досвідом. Нехай буде від мене так. Дякую. Я вам дам третє, так? Супер, дякую. Мені сподобалась страва. Я пишаюся вами, і такі люди потрібні країні і майстер-шефу. Від мене так. Я почув в свою адресу зауваження, і я дякую за це, тому що ці зауваження, вони роблять те, щоб наступного разу їх було якомога менше. Ну, ви гарно виконали. Дуже дякую. Дуже-дуже дякую. І тепер, з вашого дозволу, я приділю увагу вам. Я принципово це зробив після того, як ви прийняли рішення, щоб ніяка падлюка потім не сказала, ага, він їм щось приніс, і вони йому фартух дали. Ні корупції. Ніколи. Започаткували почесну відзнаку. Почесну відзнаку «Хелпер Україна», яку отримують наші партнери, які роблять добрі справи. Слідкуючи за вами всіма трьома та за командою MasterChef в соцмережах, ми колегіально прийняли рішення, що ви варті цієї відзнаки, яка має честь стояти в Міністерстві оборони, яку мають наші партнери національні та представництва світових брендів. Дуже дякую. Тому дозвольте, я от вам всім хочу ось таку от тут написано почесна відзнака колективу кулінарного реаліті-шоу «MasterChef» за значний внесок і підтримку добрих ініціатив команди «Хелпер Україна» за відданість та патріотизм і любов до України. Слава Україні! Героям слава! Вау. Інтерв'ю дякую. Маєте важко? Дуже дякую. Супер! Можна тепер селфі? Давай! Треба селфі? Давай! Супер. Було. Я вам дуже дякую. Дуже дякую. До зустрічі. Дуже дякую. Дуже дякую. Вау. До зустрічі. Дуже дякую. З впевненістю кажу, що буду робити все, щоб мені такали постійно.
Дякую всім, друзі! Що по часу? Нормально? Встигайте? Господі, коли по телеку це дивишся, кажеться так легко. Вау. Розкажіть про свою страву та цю дуже-дуже незвичну презентацію. Я вчитель-логопед та експерт з розвитку дітей. І я мрію відкрити такий заклад харчування, який був би пов'язаний з педагогікою. І конкретно для дітей з особливими освітніми потребами, фізичними потребами, психічними. Я б хотіла, щоб подача відбувалася якось пов'язано з дитячими іграшками. І, можливо, цю іграшку малюк зміг би взяти потім додому. Це мільфей з форшмаку. Я обожнюю форшмак. Це, мені здається, в мене в венах тече форшмак. Це рецепт моєї прабабусі. І вона в дитинстві завжди нам готувала міліну. І з ким я не спілкувалася, ніхто її не знає. І мені хотілося, щоб ця страва жила. Це такий спогад з дитинства. Це завжди було дуже смачно. І це така автентична наша страва з нашого регіону. Мені подобається, що ви приготували страву з історією. Вона смачна, насичена. Тоненька, соковита. У мене мамалига з трюфелем. Це національне молдавське блюдо. Я додав до нього свою ізюмінку, це трюфель, тому що мамалигу з трюфелем не готують. Мені подобається, як трюфель збагатив смак класичної мамалиги. Я вам принесла салат з кускусу з креветками. Якщо говорити про класну, якісну, повсякденну їжу, то я вас запевняю, що Ектор, що я, що Володимир, ми всі їмо ось таку. Щодо страви. Це курячі мідболи, тушковані в сирно-грибному соусі з двома гарнірами. Це пюре з горошку та бланшований аспарагус. У вас дуже гарна ідея і концепція, тому що найкраще, що можна зробити дитині, це її розвеселити, розсмішити, забавити, потішити. Це ромова вишня. Ромова вишня, ромова. Не конячна якась. У вас у Львові вишня. Вже ром тоді попивали. У нас максимум конячок був, я пам'ятаю, в заначках десь в таких шифонерках стояв. Класні коржі, товщина їх, насиченість, какао і вишня. Ну це ж безпрограшна комбінація. Це моя їжа, це моє. От, обожнюю таке. Від мене так. Смачно, гарно, ви молодець. Так! Дякую велике, дякую. Від мене так. Дякую. Вітаємо. Дякую, і ви приходите в нас, до наступного етапу. Дякую. Все, до побачення, до зустрічі. Супер, дякую вам. Ой. Такі цікаві концепції. Чудово, що учасники так творчо підходять до смаків і подач таких, здавалося б, звичних страв. Дуже люблю, коли воно шкварчить, воно горить. Це мені дуже все подобається. Це. Ну, я думаю, дуже добре оцінять. Я собі впевнена максимально. Думаю, дуже-дуже добре. Буде дуже-дуже смачно і дуже, можливо, навіть оригінально. В чому оригінальність? Подачі. Ну, може. Це зараз побачимо, як у мене сработає фантазія. А ви не знаєте? Ну, ще ні, в мене все, по суті, діло йде. Всігда. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Мене звати Олександра. Мені 21 рік, я з Петропавлівської Борщагівки. Що вас привело на мастер-шеф? Я вирішила всім доказати, що мені потрібно дуже сильно... Доказати мені потрібно, що я зможу все. Кому? Мамі. Ви готувалися?
якось до мастер-шефа? Я ментально себе настраювала, можна так сказати. Ну, це блюдо я не готувала ні разу. Це сьогодні вперше. Сьогодні вперше. Я його видумала собі в голові і все, я вирішила його таким зробити. Це стейк з говядини, тартар з овочів і гірчично-вершковий соус. Ну, є в прожарках, звісно, я не можу поняти, яка іменно там, ну, по названням не можу поняти, я не можу запам'ятати. Але так на око дуже навіть хорошо, мені здається. Так, мені, по-перше, соус, це не соус, особливо точно не для стейку з яловичини. Яка просмажка, як ви б сказали? Я хотіла такий, щоб він був дуже сочний. А чому баклажан прямо зі шкіркою? Це я трошки забула шкірку зняти. Дякую. Дякую. Олександро, вибачте, але я не знаю, як прокоментувати вашу страву. Дякую. Вам дякую. А чим ви взагалі займалися? Я навчалась в школі і в університеті на технологію харчових продуктів. То ви з нашої тусовки? Да. Офіційно. Чи працювали десь? Я зараз теж працюю мангальщиком. Мангальщиком? Да. Ну, мені якось сподобалось. Оце все движення, ці всі углі, воно вічно все горить. Як же людина, яка управляє вогнем і отримує за це кошти, не може запам'ятати просмажки м'яса? Мене там просто не сильно навчали. Я сама там, я прийшла і просто почала все на глаз робити. Я пальцем отак, мені розказували, що так прямо пальчиком не треба робити, так приймати, а по названням я не розумію. І все. Я коли до мене люди приходять, я так показую, як ви хочете, щоб воно було. І все. Все, що я говорю. При всьому нашому бажанні ми не можемо вас покликати до проєкту. Сьогодні це ні. Дякую. Дякую. На 15-й сезон прийду. 100%. Нічого, отак. Отак, малишка, так. На майстер-шеф я прийшов в першу чергу за опитом, ну і також за перемогою, так. Що будете робити для того, щоб перемогти? Буду робити все, що скажуть. Буду вчитися, намагатися розвиватися в цій справі. Тому буду робити все, що від мене можливо. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Дмитро. Чудово. Я народився у місті Горлівці, зараз я проживаю в місті Дніпрі. Ми з моєю сім'єю вже тричі переселенці, на жаль, так склалось для нашої родини. Ви що? До 14-го року жили у Горлівці. В 14-му році ми виїхали, як почалась війна. Тому що ми з сім'єю зрозуміли, що там знаходитись ми не можемо. Ми вирішили поїхати до Турецька. Ага, тобто недалеко ви переїхали. Ну, це Україна. Там свобода. Ну, на жаль, в Горлівці цього всього нема. В Горлівці, на жаль, крім страха, руйнувань, ну, нема нічого гарного. Ти себе вгумовуєш тим, що ти вернешся додому колись. Mm-hmm. Але, на жаль, так не складається. Потім наступне місто ми за місяць до 24 лютого дуже хотіли відкритися у Северодонецьку. Батьки ще залишались у Турецьку, а ми з жінкою поїхали туди облаштувати місто. Ми там планували відкрити пекарню і доставку їжі. Mm-hmm. Ось доставка їжі встигла запрацювати 8 лютого вона відкрилась. А в пекарню ми все завезли, обладнання, але, на жаль, двері так і не встигли відкрити, почалась війна. Було дуже страшно. Ми не збирали речей, ми не збирали обладнання ніяк, нічого не збирали. Це було так. Ось тут собака, ось тут жінка.
сумка ось така з деякими речами і документи. І ми виїхали, і були думки, що я повернусь в Сєвєродонецьк, заберу, мабуть, обладнання, щось будемо думати, заберу речі особисті, і все. І я вже туди не заїхав. І ми виїхали всі до Дніпра, і зараз ми у Дніпрі всією родиною. Ваша сім'я – це хто? Мама? Моя жінка, мамо. Тато, молодший брат, старший брат, в мене ще є сестра, в нас дуже велика родина. Мабуть, моя сім'я стала ще більш сплоченою, тому що ми знаємо, що в нашої сім'ї сила в єдинстві, тому що ми поки разом, в нас щось виходить, ми щось робимо. Захоплення і подяка вашій сім'ї, дуже що дякую. Ви несете в суспільство таку красиву історію і вміння. Дякую. Будувати бізнес ще й разом. Розкажіть про свою страву. Я готував чілі конкарне. Це спогади про 13-й, мабуть, рік, Горлівку. І це блюдо дуже файно готує мій тато. Він готує дуже рідко, але дуже мітко. І він нам часто готував чілі конкарне на всю родину, але він не називав це чілі конкарне, він називав це м'ясо з фасолью. А я вже взяв цю страву. Добавив туди перець. Знаєте, хто в нас амбасадор цієї страви? Звісно, я прекрасно розумію, хто. Думаю, його варто буде послухати. Дякую. Дякую. У мене почалось колотитись серце. Почав переживати, як маленька дитина. Тут не вистачає трішки більше латиноамериканських спецій, прянощів, кумину, можливо, свіжої зеленої кінзи. Також чілі конкарне подається зі сметаною або гуакамоле. Чом би й ні? Загалом страва непогана, але неозброєним оком видно, що її готував українець. Та насправді дуже вмотивований українець. Дякую, дуже дякую. Вітаю. Вітаю. Наш випуск вийде у День Незалежності. Так. Що для вас означає незалежність? Ми виїжджали з окупованої Горлівки саме тому, що там таке слово, як незалежність, його немає. Ми не залишились в окупації не перший, не другий, не третій раз і не залишимось в ній ніколи, як кажуть навіть не про себе, а про кожного українця. Клас. Добре, тепер до страви. Непогано. Звісно, що деякі нюанси є, треба поправляти, але загалом смачно. Дякую. А устед? Я не люблю людей, які просто сидять на дивані і скаржаться на життя. Наші герої віддають найдорожче заради нас, заради України. А дехто досі сидить і ниє, що все погано, все пропало. І тут приходите ви, тричі переселенець, який в кожному новому місці починає все з нуля і не втрачає надії. Щодо страви, то є в ній моменти, які я допоможу вам удосконалити. Але на цьому етапі смак вашого чілі конкарне заслуговує на те, щоб я сказав вам так. Дякую. Ну, дуже теплі слова сказали, і я був в такому захваті. Взрослий бородатий дядько стоють там, чуть ли не плачу. Ось такі емоції в мене. Ваша ціль, ба більше ваша страва, вони варті вашого місця тут і, звісно ж, мого так сьогодні. Дуже дякую, дуже дякую. Від мене теж так. Дякую. І ми всі з одного тіста. Дякую. Вітаємо вас. З мене хліб. Дуже дякую. Наступного разу ми скуштуємо хліб. 100%. Усі. І не тільки хліб. Великий привіт матусі. Обов'язково. І гарного настрою. Дуже дякую. До зустрічі. Я чуть не впав там, тому що я такого не очікував. І емоції. Хотілося стрибати, кричати, тому що емоції почали бити ключом. І це дуже неймовірні якісь емоції, яких дуже тяжко передати.
Олю, ви в цьому сезоні вимоглива, як ніколи. Не побачили жодну людину, яка б заслуговувала на золотий фартух від вас. Що ж, колеги, ми закінчили відбір найталановитіших. Захоплююсь українцями. Незалежні та незламні. Колеги, сезон обіцяє бути сильним.